Ничего страшного. Так, присаджуйтеся, будь ласка, щоб не стояли. Бо там вже заходити мить ніяк буде, і все одно. І підсаджуйся ближче сюди. Сьогоднішню сесію прибуло у нас 9 депутатів. Ще двоє не може, не зайшло. Це на комісії думав, це перебуває. Ну, це так. Тільки перше ходить. Миколай Іванович, ми просто вони легенько. Ніхто там ще не має. А Володь, Володь Менко. Які пропозиції будуть? Ми може зайдемо. Ну, так, будь ласка, проходьте всю, що тут існує. Так, на сьогоднішню сесію прибуло 9 депутатів. 10. Відсутні Надія Леонідовна. Кондратенка немає, Ірини Миколаївни немає і Ховченко немає. Ховченко – поважна причина. Помер Дмитренко Олександр Григорович. Це не призмили, тим кілом не брав саме менше. Так, присутні 9 депутатів. Є також запрошені спеціаліст по земельних ресурсах, запрошений Супрієв Дмитрович, бухгалтер сільської ради Якова Галина Володимирівна, і присутні, хто бажав прийти. Ми також присутні Галина Володимирівна Река, присутні її помічник депутата. Я сам представлюсь. Так, сесія наша повноважна, і ми... Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Одноголосно. На порядок денний нашої сесії виносяться слідуючі питання. Внесення змін до показників сільського бюджету на 2017 рік, доповідає головний бухгалтер. Про затвердження звіту за виконання бюджету Ростовно-Долинської сільської ради за 9 місяців цього року. Також головний бухгалтер відповідає про затвердження договору на оренду земельних ділянок під об'єктами торгівлі з Новосанжарським споживчим товариством. І також розгляд ЦАЙО. Хто за те, щоб затвердити за основу даний порядок денний, прошу проголосувати, хто за. Хто проти, хто утримався, одноголосно. В кого із депутатів будуть які зміни до порядку денного або доповнення, прошу вносити пропозиції. Є якісь зміни? Немає.
Прошу даний порядок денний в цілому затвердити. Хто за цю пропозицію? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Які будуть пропозиції щодо черговості розгляду питань порядку денного? І за його почати. Почати з його. Добре. Хто за цю пропозицію, щоб почати роботу сесії з якого питання розгляду його? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималось? Одноголосно. Я думаю, що ми не так дуже довго будемо. Так, до сесії Скобинодолицької сільської ради поступило декілька заяв. Одну хвилиночку, можна мені слово? Так. Добре. Помічник народного депутата Верховної Ради України Добродомова, а також член Полтавської громади. І хотів би, як член Полтавської громади, ну, я присутній, і хотів би дещо зауважити вам. Ну, по-перше, я дуже вдячний вам, шановна Любова Олексіївна, за те, що ви телефонуєте, за те, що ви даєте номер приймальний Добродомова, я згоден. Я не згоден тільки з тим, що ви ставите трохи неправильно інформуєте людей. Справа в тому, що минула сесія не відбулася чого? Того, що не було кворуму депутатів, більшої частини депутатів не було, так? Ну так, ні. Тому я ж не інформую людей, що відбувається. Я вибачаюся. Якщо вам, я розумію, я розумію. І наступне. Я хотів би. Ви не запрошені присутні, чого ви мішаєте сесію? І взагалі слово, якщо ви представились, якщо ви хочете взяти слово, то ми спитаємо депутатів, нададуть вони слово чи ні. Ви можете сказати? Я не участвую в вашому голосуванні. Я не маю права голосувати, тиснути на депутатів, але я маю право висказати свою думку. Ну, а депутати мають право ж надати слово чи не надати. Розумієте чи ні? Я маю ще право висловити. Роман Миколаївич, ще ж не обговорював нічого. Я не обговорюю, я кажу те, що відбулося. Так воно відбулося, але ж наслідки то йдуть, і мені б хотілося б поставити. До речі, я посвідчення витягнув тільки тоді, коли ви попросили його в мене в кінці сесії, так? Підтвердить мої слова. Представилися, як правильно завжди. Представився, але я ж ним не махав. Ну ви представилися. Я не махав ним, да. Правильно, але я ж не махав ним, правильно. Як ви попросили, я витягнув, ви подивились, ознайомились, і я положив отак. Все? Да. Ну, потім, да. Я згоден, але я ж не махав ним, правильно ж? Все. Це поки що все. І наступне, ну ладно, то буде як розгляд заяв, я тоді ще виступлю. Ну тоді з основної заяви почнемо. А основна це яка? Так, поступило три заяви на надання дозволу на одну земельну ділянку, надання висновку на одну земельну ділянку. Так, заява. Я по хронології буду брати. Так, перша заява від Реки Галини Володимирівни. Згідно Земельного кодексу України, прошу погодити можливість надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 1 гектар за межами села Давидівка для ведення особистого селянського господарства. Картографічний матеріал додається. Поступила друга заява на цю ж саму земельну ділянку. Прошу дати мені можливість розробити проекти землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовної площі 1 гектар для ведення 1 гектар за межами села Давидівка для ведення особистого селянського господарства і передачі у власність. Ця заява від Лохвицької Наталії Євгеніївни. До цієї заяви додається посвідчення. Категорія друга посвідчення. Так, перезнялося. Постраждалі
внаслідок Чорнобильської аварії. Да. Друга категорія. І до цієї заяви додається також довідка МСЕК, що в неї дитина інвалід другої групи. Це одинока мати, яка має на своєму утриманні двох дітей. І поступила ж заяву на цю ж саму земельну ділянку від Попової Ольги Миколаївни. Також прошу дати мені можливість розробити проєкт із землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовної площі 1 гектар за межами села Давидівка і 611 написана ця заява. Відбулося засідання перед сесією, відбулося засідання постійної комісії по земельних питаннях. Відбулося голосування. Рекомендація земельної комісії сесії сільської ради дану земельну ділянку надати, не земельну ділянку, а висновок, надати Лохвицькій Наталії Євгеніївні, так як вона постраждала внаслідок Чорнобильської аварії, так як вона проживає із дітьми, одинока мати, і в неї немає жодної сутки землі користування. Хто хоче щось висловитися, депутати, будь ласка, я вам сказала думку комісії по земельних питаннях, а ваші висловити. Ну, якщо не депутат. Зразу депутат, я потім не знаю. Депутати мовчать, так? Рекомендація така земельної комісії. Ну, хто хоче ще висловитися, будь ласка, тільки час, 3 хвилини. Зараз, перш усього, де ця ділянка знаходиться? Ви проінформуйте. Ця ділянка знаходиться за межами села Стовбер. Де іменно? Ми знаємо землі. Вона знаходиться на тій земельній ділянці, яка виділялася працівникам соціальної сфери. Ну так і кажіть же так. Друге питання. Рішення яке по ній раніше є чи немає? Рішення по ній було раніше, але в зв'язку воно... з тим, що відмовилися, і Галина Володимирівна в тому числі відмовлялася в 2005 році від земельної ділянки в тому ж... Значить, воно відмови були в якому варіанті? Усному? Чи приймалися на сесії? Юрій Дмитрович підготував, то, що скажу, заяву, ділянці, щоб, так розглядати. Це, щоб не було це просто пусті слова. Щоб потім скандалів не було. До сесії сільської ради Реки Галини Володимирівни заява. Прошу приєднати до фонду сільської ради земельну ділянку, яка надана мені як працівнику соціальної сфери. 0,70 гектара. 5.12.2005. 5.12 зареєстрована під номером 154. Я зрозуміла. І рішення, я закінчую, рішення 23 грудня 2005 року про розглядання заяви громадян на підставі земельного кодексу України сільська рада вирішила припинити право користування землею та приєднати земель запасу сільської ради земельні ділянки громадян в список додається. Це було 4, да, 4 ділянки. І река Галина Володимира, третя, река Галина Володимира, 072 рівні соцсфера, 23.12.2005. Це копія, можу показати оригінал. Вчора в архів піднімали. Так, а для чого ж я тут виступив? Я вибачаю, я потім виступив, все, я мовчу. Твоя підпис, ти писала? Не розбиралися з тим. Що стосується запитання Володимира Григоровича, ця земельна ділянка надавалася Скобельській Олександрі Антоновні, син її збирався успадковувати, ну потім він відмовився, є його заява, що він не буде успадковувати, є письмова його заява, і в зв'язку з тим ця ділянка виникла заява його, написана нещодавно, 31.10.2017 року. Ну, тут щоб не получалося, що виділяєте, а воно в наклад. Ні. Можна депутатові хоч слово, да, сказати? Будь ласка. По-перше, Юрій Дмитрович, ви мені не кажіть, а ти сиди. Це по-перше.
По-друге, з глини води, Андрію. То це вам не дає право ставитись до депутата. Будь ласка, вже хай. Я хочу сказати про наступне. Ви оце зачитали зараз заяву. Людина відмовилася від 70 соток землі, але це не позбавляє її права знову звернутися до сільської ради з проханням про більший розмір земельної ділянки і так далі. Якщо вже говорити про цю конкретну земельну ділянку, то Галина Володимирівна, думаю, скаже, бо для нас було дуже великою несподіванкою, що рішення сесії було скасовано судом, а в серпні місяці ця земельна ділянка знайшлася. І ось це я хотів сказати, що не звільняє, не позбавляє її права знову звернутися. Ну, я вам пояснила, яким чином вона знайшлася. Господарський Віталій Вікторович відмовився успадковувати після померлої матері, і в зв'язку з тим ця земельна ділянка знайшлася. Розуміло, можна я попросити? Будь ласка. Я хотів би сказати наступне. Ви, шановна Любов Олексіївна, заганяєте в глухий кут сесію сільської ради. По-перше, якщо Лохвицька, воно підтверджено документами, являє собою потерпілою від ЧАЕС другої категорії, має першочергове отримання землі, ну це ж точно не позбавляє реку Галину Володимирівну, яке є рішення суду. Яке б зараз рішення ви не приймете, ви заганете ситуацію в глухий кут. І наступне рішення буде неправочинним. По-перше, ви, якщо не виконаєте рішення суду, це буде кримінальна відповідальність. І так же сама кримінальна відповідальність наступить, якщо ви не дасте Лохвицької землю. Тому що я досі, я ж просив вас, мені було закинуто в штаб партії, закинуто, що ваші усні звернення не будуть розглядатися. Я їх задавав вам не в ресторані, не на крильці, не у вас вдома. Я задавав їх на сесії, офіційний захід, в якому були присутні депутати. Хай не в повному складі, але зараз під камери депутати тут всі, сесія правочинна. І я задаю ще раз один питання. Де картографія, геодезія, рілі і землі, яка належить сільській раді? Ви її не надали належним чином. Ви, опять же, я повторююсь, ви заганяєте ситуацію в глухий кут. Дві людини. Рішення суду і першочергово згідно статусу потерпілим від ЧАЕС. Будь ласка, треба як-то вирішувати це питання. Так же ж не буде. Ми не пустимо його на самотьок. Роман Миколаївич, згідно чинного законодавства, кожен громадянин України має право на земельну ділянку. Попередньо ще до Галини Володимирівни, після неї, в нас лежить список 85 чоловік. В зв'язку з тим, що відсутні земельні ділянки, їм було відмовлено. І ми ж не розпоряджаємось земельними ділянками за межами населених пунктів. Ними розпоряджається Держгеокадастр. Ми надаємо тільки висновок, своє відношення, як ми бачимо це. А вони надають земельні ділянки. Розумієте? Ці земельні ділянки знаходяться за межами населеного пункту війни. І вони в даний час вони не війні. На комісії Юрій Дмитрович розвішував карту і розказував, де в нас є земельні ділянки. А стосовно вашого запиту, згідно положення про помічника депутата, він повинен бути написаний і підписаний депутатом самим. Якби цей запит був, ми б підготували вам цей матеріал. І згідно чинного законодавства, ми не можемо вам надати договори оренди земельних ділянок за межами населених пунктів, тому що законодавець не передбачив, щоб сільська рада мала оригінали. Ми не власники цієї інформації. У нас є тільки ксерокопії. Якщо вам потрібно знати, з ким заключений договор, ви можете звернутися в Держгеокадастр, які розполагають оригіналами договорів, і вони вам повинні надати їх. Тепер, якщо ви завершили... Але це не тайна. І Юрій Дмитрович ось на засіданні земельної комісії їм розказав депутатам, які в нас договори заключені, хорошо, де знаходяться земельні ділянки. Ну, ми вже йдемо в сторону. Якщо ви завершили, тоді я нагадаю вам ще раз. Я представився перше всього як член Полтавської громади, як громадянин Полтавської області України. Я маю право знати,
Яка земля? Кому вона належить? Хто здав її в оренду? Які підстави? Не як помічник депутата, а як член громади. Розумієте? Тому що є ще там. Ну, а ось мені кажуть, є конфіденційна інформація. Будь ласка, покажіть те саме. Відповідь сільської ради. Давайте, так. Так, а ось я ще, чули, що сказали? Є конфіденційність. Ви чули, що сказали? Ну, так ми ж, як є? Ми ж не володіємо такою інформацією. І володієте, тому що ви надавали землю. У нас є ексерокопії. Як це те саме? І ми не можемо на ексерокопії показати землю. Ні, ну, давайте ж. За межами дає або адміністрація, або... Підождіть, я ж наголосив сільської ради. Ми уходимо, будь ласка, від обговорення даного питання. Ми ж не підписник. Хтось хоче з депутатів виступити? Якщо можливо, депутати бачили цю відповідь? Володимир... Бачили цю відповідь? Пожалуйста. Площа земельних з тобою давно призначена в межах населених пунктів. Приватна власність – це конфіденційна інформація. Як може бути конфіденційна інформація, якщо земля належить загляньте, громаді сільській? Загляньте на карту і там ви побачите кадастрові номери. Ну, підписів, кому вони належать, ці земельні ділянки, там немає. Ви здавали їх в оренду. Які підстави були для продажі, або приватизації? У межах населеного пункту. У нас немає земель зданих в оренду. У межах населеного пункту землі розділені між населенням. А землі, які здані в оренду, знаходяться за межами населених пунктів. Члени комісії, земельної комісії, будь ласка, Михайлович, виступив по обговоренню цього питання, які були пропозиції, і яка пропозиція тебе як голови комісії? Не рішили надати чорнобильців. Так, в першу очередь. Ділянка ж то одна. Ділянка одна. Хто хоче ще виступити з депутатів? Хтось хоче щось сказати? Я хочу сказати, ну ось, наприклад, Лохвиця Наталія Євгеніївна, вона раніше не писала заяву, не зверталася. Вона писала заяву раніше, ну тоді він її земельної ділянки, тому це не буде співу. А ця земельна ділянка, яка з'явилася, її хто використовував до цього, на які підстави, щоб не вважати її вільною. На той немає, коли вона була заброньована за скобельством Михайлом Вікторовичем, оскільки його мати працювала вчителем в нас у школі, і ця земельна ділянка була надана ще рішенням сесії в 2000 році, ще робив Володимир Антонович. А він відмовився, ну, мотивуючи чи? Ну, він сказав, що він не буде переоформляти. Не на користь когось іншого, щоб хтось ну, інший скористався. Ну, він відмовився, але справа в тому, що він же ж документи не зробив, значить він не може відмовитися на користь іншого. І взагалі в нас дарування земельних ділянок ще не передбачено. Так, депутат. Тобто, Олексіївна, а коли він саме відмовився? Від якими числами йде його відмова? Коли померла його мама і коли йде відмова? От депутатів, я так розумію, цікаві, мене особисто цікаве питання. Хто користувався цією ділянкою? Куди йшли від цієї ділянки? Орендна плата. Да, орендна плата. Ну, від того моменту, коли померла сама мама Скобельського, і ось ви кажете, ось є у вас письмове підтвердження, що він відмовився. Там дуже великий проміжок часу, дуже великий період. Хто цим користувався? Конкретно ж у вас питаємо, хто цим користувався, коли йшла орендна плата з цієї ділянки? Ця плата йшла на проведення Дня села. Кожного року на проведення Дня села? Ну, у вас є документи, які це підтверджують? Це була як благодійний внесок, тому що вона була не оформлена. Так а ви ж пишете, що немає вільних земельних ділянок? Ну, справа в тому, що він не мав права, він сказав, що він буде оформляти. В даний час це з ним знову зв'язалися, він протягнув скільки часу, і тепер він відмовився. А він мав право цю землю оформити на себе. Підождіть, тоді ж не зрозуміло, якщо він її не обробляв, то звідки ж взялася орендна плата, хто ж її обробляв тоді? Це не він обробляв її, звичайно, обробляв землекористувач, який обробляв там земельні ділянки працівників соціальної сфери.
ті, що оформили, і він платив цю плату як благодійну допомогу. Цього не можна, як це можна перевірити? Шановні депутати, я вибачаюся, що я дуже, може, комусь неприємності принесла в плані того, що заставляю працювати. Ну, я хочу сказати, що завтра рівно рік буде з моменту, коли я подала заяву і попросила у голови сільської ради земельну ділянку. Не голови сільської, вибачаюся, я подала заяву до сесії сільської ради і попросила земельну ділянку. Завтра буде рівно рік. Ну, не в тому суть. Може, це і 3 роки, і 5 років буде. Дай Бог нам усім здоров'я, будемо добиватися. Я єдине, що хочу сказати, мені не зрозуміло одне, зараз на дану ситуацію мені не зрозуміло одне. Я бачу, що голова сільської ради надумує, я не хочу сказати, що я маю щось проти самої Лохвицької цієї людини. Я прекрасно розумію, що да, там може ситуація така, що людині треба допомогти. Я все це прекрасно розумію. Я тільки бачу одне, що коли в травні Лохвицька зверталася і писала заяву, її чомусь засунули в список, сказали, ти постій в список. Список, до речі, появився після того, як я подала до суду. І всі в селі це знали, що я подала на сільську раду до суду, зразу з'явився список. Хорошо, Лохвицьку у травні місяці вставляють у список, ти підожди, вільних земельних ділянок нема. Тут знаходиться вільна земельна ділянка, добре, треба допомогти людині. Я не проти того, що треба допомогти людині. Але, шановні, давайте розбиратися. Крім того, що людина подала посвідчення, ну вона ж до суду не зверталася. І список у тих людей до суду не звертався. Це, виходить, река Глина Володимирівна вискочка. Вона звернулася, вона ось добилася. Я одного не можу зрозуміти. Суд виніс 2 рішення. Ми живемо в правовій державі. По одному рішенню на відшкодування матеріальних витрат сільська рада буквально на другий день після того, як їй заблокувалися рахунки казначейством, повернула гроші. А по другому рішенню у нас получився стопор. Стопор получився конкретно через Любу Олексіївну, конкретно через вас, Люба Олексіївна, тому що ви надумуєте, ви не виконуєте рішення суду, ви надумуєте. Я зараз, Галина Володимирівна, використала свої, я зараз ще раз зачитаю. Люба Олексіївна, підождіть, Люба Олексіївна. Я зачитаю рішення суду, щоб ви не вводили в оману. Я людям зараз поясню рішення суду. Я рішення суду, ви слухайте рішення суду. Люба Олексіївна, підождіть, ви не дали мені з депутатами. Ви не дали мені з депутатами. Підождіть, секундочку. Ви не дали мені. Мені поспілкуватися з депутатами 7 числа, коли я приходила до людей і хотіла поспілкуватися з людьми. Ви не дали мені з ними поспілкуватися. Ви сказали, нема про що балакати, я буду подавати апеляції, касації і тому подобне. Депутати, так? Хто був тоді присутній? Мені не дали з вами поспілкуватися. Я рішення суду, щоб вас не вводили в оману. Згідно рішення суду, рішення таке, визнати протиправним, скасувати рішення 14-ї сесії, 7-го скликання, Стовбенодолинської сільської ради. Новосанжарського району Полтавської області від 20 грудня 2016 року про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства за межами населених пунктів. В частині відмови у наданні дозволу на розробку проєкту, тут теж треба поспорити, ми ж не даємо це. Ну, ладно. Щодо відведення земельної ділянки розміром 2 гектари для ведення особистого селянського господарства на території сільської ради Ресі Галині Володимирівні. Перше, це щоб ми скасували рішення попередньої сесії. Далі, зобов'язати Стовбенодолинську сільську раду Новосанжарського району Полтавської області розглянути заяву Реки Галини Володимирівни про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства на території сільської ради у відповідності до вимог Земельного кодексу України. І постанова набирає законної сили з моменту її оголошення. В цьому рішенні суду немає рішення, що зобов'язати Стовбенодолинську сільську раду надати земельну ділянку. Цьому я з вами я не маю. Підождіть, Люба Олексіївна, підождіть. Тут немає зобов'язати надати земельну ділянку, але зобов'язати розглянути заяву Реки Галини Володимирівни
про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства на території сільської ради у відповідності до Земельного кодексу України. Повторно зобов'язати розглянути заяву. І це функція сільської ради. Я вам погоджуюся, сільської ради і по-новому розглянути ту саму заяву. Хорошо, Люба Олексіївна, від 12 жовтня у нас була сесія, на яку виносили 12 жовтня, на яку виносили знову ж розгляд моєї заяви. І от ви мені дали рішення сесії. Я зараз хочу його показати всім депутатам. Хочу показати це рішення сесії. 12 жовтня ми оце обговорювали. Да, я була присутня. Зачитували постанову. Я була присутня на цьому. Люба Олексіївна, якби ми не прийняли рішення, то все одно це рішення ми повинні прийняти через те, що це вимога суду. І ми повинні, і заяву повторно, ми повинні розглянути, що ми сьогодні робимо. Я розумію, ми четвертий місяць з моменту постанови суду, сьогодні, 7 листопада, це четвертий місяць, ви розглядаєте мою заяву. Люба Олексіївна, четвертий місяць ви виконуєте рішення суду. Галина Валерійовна, скажіть мені, що ви не казати оцим 85 людям? Люба Олексіївна, чому їм не надані земельні ділянки, висновки не надані? Ну ви ж у список записали. Тому що в нас в даний час договори оренди землі самий найперший закінчується в 12 місяці 2018 року. Самий перший. Далі йде там 19, 20 і 21. Ви виходите від основної відповіді. Чому я? Зараз, на даний момент. Те, що казати людям, це думайте, ви думайте, як голова думайте, що казати тим людям із списку. Де шукати землю, як її шукати, як її вводити, можливо, в село, як розривати договори оренди і як виділяти людям землю. Це вам думати. Ви тут для того сидите, щоб над цим подумати. Але ви зараз виходите від тієї лінії, яку я зараз хочу сказати. Шановні депутати, від 12 числа було дано рішення, де було написано, що про скасування рішення 14 сесії, і так цікаво написано, сільська рада вирішила, і три пункти, що вирішила сільська рада, за підписом і печаткою голови сільської ради. Я зараз вам усім дам. Подивіться, ви за це не голосували. Як можна видавати отаке рішення? Тільки тому, що я казала, що я зараз поїду, візьму виконавчі листи, я взяла виконавчий лист. Два виконавчих листа я взяла по двох рішеннях суду. Дивіться, шановні депутати, що виходить? Якщо Люба Олексіївна схотіла, ось, пожалуйста, рішення, за яке ніхто не голосував, ніхто за це рішення не піднімав руки, бо я була тут присутня. Ви мені видаєте отаку бумажку. Ви розумієте, що це підробка документів іде? За вашим підписом і за вашою початкою, Люба Олексіївна. Все це ми обговорювали. Коли ми це обговорювали? Ми обговорювали тоді, коли не всі депутати були присутні. Зараз більшість присутня, я хочу, щоб всі депутати це знали. Зараз 9 депутатів, 8-12. Ну я зараз звертаюся до депутатів, питаю, ви голосували за оце, що мені дали рішення? Хто за це голосував? Ми обговорювали це. Я все розумію, я прекрасно розумію. Ви розгляньте, будь ласка, мою заяву. Дайте мені рішення. Я не розгляну. Бажано, так жди, що ви на земельній комісії розглянули. На земельній, не будемо ставити на сесії ще не поставили на голосування. Мені письмову відповідь, а що я далі буду з цим робити? Вже ж моя особиста справа, я вам так скажу. І зупинятися я не буду. Я вам прямо кажу. Мені дуже шкода, що немає Лохвицької тут, тому що людина наскільки настроєна, що людина навіть на спілкування не йде. Вона вважає, що всі кругом враги, тільки Люба Олексіївна хороший чоловік, бо вона їй пообіцяла гектар землі. Та слава я Богу. Я не обіцяла. Слава Богу, Люба Олексіївна, що ви пообіцяли. А це будуть вішати рішення приймати депутати. Ну, не будемо. Ми не будемо прибачати в базар. Давайте таке. Давайте таке по ділу. За що там? Да нічого. Я тобі можу викнути, яка порекомендувала. Да? Ну ти за це голосував? Та проголосував, а що там такого? Ну його не ставили навіть на голосування. Так. Це все не ставили на голосування. Ми його обговорювали, тоді на голосування ми не ставили. І через і Микола Іванович вносив пропозицію, і дійсно, що ми його не проголосували. А зараз я прошу депутатів, чи ви согласні з таким рішенням, і проголосувати за нього? За яке?
За оте рішення. За одним числом? Ні, ви ж не забули, що ні, ну так рішення ви дали одним числом, а зараз ви ставите на голосування. Ну дійсно, ми на сесії обговорювали, кожен пункт обговорювали того рішення. Кожен пункт. Ну ви ж бачите, що ви протягуєте вже заднім числом. Як ви, ви мені вибачте, ну як ви могли обговорювати, скасувати рішення 14-ї сесії, як вам суд скасував це рішення? Ну скажіть мені, пожалуйста. Гідно постанови суду, ми повинні його скасувати самі. Галина Володимирівна. Суд вже скасував це рішення. Рішення. Люба Олексіївна, якби ви хоч на одне судове засідання приїхали, Люба Олексіївна, хоч на одне судове засідання приїхали. Я прочитаю ще раз. Визнати протиправним та скасувати рішення 14-ї сесії 8-го скликання Стубинодольської сільської ради Новосанжарський район Полтавської області про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства за межами населених пунктів. Частині відмови в наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок розміром 2 гектари для ведення особистого селянського господарства. Зобов'язати Стубинодолинську сільську раду Новосанжарського району Полтавської області розглянути заяву реки Галини Володимирівни про надання дозволу на розробку проєкту. Це вже другий пункт. Люба Олексіївна і шановні депутати, можливо, я не розумію, але суд визнав ваше перше голосування, коли Люба Олексіївна сказала, ну, в нас же землі немає, реці відмовляємо. Ви всі дружно проголосували за те, що ми відмовляємо, тому що немає землі. Зараз з'явився участок. Зараз з'явився участок, на який Люба Олексіївна мені дала викопіровку з її підписом, підписом Юрія Дмитровича як землеміра, із погодженням сесії, із погодженням сільської ради, ну тобто особисто Люба Олексіївна, яка мені погодила цю земельну ділянку. Я не рішення сесії, ще до того, як вона запросила Кебік Наталію до себе особисто, ще до того було це все надано. І єдине, що я попросила погодження сесії сільської ради. До цього пакету документів, погодившись на один гектар, я попросила сесію сільської погодження, ваше погодження сесії сільської ради. З цього моменту Люба Олексіївна знайшла підставну людину, яку почала мені протиставляти. А чого із списка тільки ця людина взята? Люба Олексіївна, а чого ця людина саме списка взята? Тому що на засіданні комісії, яка розглядала вашу заяву, Галина Володимирівна, депутати внесли пропозицію, що в нас є люди, людина, яка більш потребує. Це я розумію. Так, а може там у списку є люди, які дужче потребують? Ні, вона єдина. А, вона єдина. Так, а чому ж у травні місяці тоді її відмовили? Тому що я впевнена, ну, Люба Олексіївна, в травні місяці я впевнена, що ця ділянка Скобельського була ж свобода. Ви ж самі кажете. Давайте не будемо ці перепалками цими займатися. Ставитиме питання на голосування. Прошу депутатів. Так, є рішення земельної комісії, земельну ділянку, вірніше, не земельну ділянку, а висновок. Надати висновок для можливості розробки проєкту землеустрою. Є рішення земельної комісії надати цю можливість розробити проєкт землеустрою і звернутися із всіма документами Держгеокадастр Лохвицькій Наталії Євгеніївні. Хто? За дану пропозицію прошу проголосувати. Хто за? Хто за? Так, раз, два, три. Три. Хто проти? Хто утримався? Раз. 4, 5, 6, 7. Щось не то. 10, 10, 10.
Леонідовна прийшла. Леонідовна. Вибачаюсь, що до міліція приїжджала, то я виходила. Вибачте, що я виходила. Голосування. Давайте ще. Хто за? Раз, два, три. Хто проти? Хто утримався? Я не бачу, я не бачу. Я не бачу. Я не бачу. Я не бачу. Я Таран Валентина Васильівна, посеївської 100-Бенодолинської сільської ради. Прошу дати мені можливість розробити проєкт землеустрою щодо відведення земельних ділянок гектарної площі 1 гектар за межами населених пунктів на території 100-Бенодолинської сільської ради для ведення особистого селянського господарства. Людина додала картографічний матеріал. Вона бажане розміщення земельної ділянки нанесла на земельній ділянці договір, на яку закінчується у грудні слідуючого року. Земельна ділянка за межами знаходиться і, звичайно ж, погодити не поки що, в зв'язку з тим, що вона в оренді, погодити цю заяву. А? Де вона? Садова площа. Так інформуйте. 20,5 гектарів садкова площа під Давидівкою, яку орендує Білокин Володимир Олександрович. Це саме перший договір, який закінчується в нас наступний рік. Пропозиція комісії була відмовити в зв'язку з тим, що договір оренди ще не закінчився. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Так, відмовити. Ну, відмовити. Відмовити. Ну, оренда ж не кінчилась. Ну, за те, щоб відмовити, прошу проголосувати. Зачем її виносити отаке, я не пойму. То, що того, що людина заяв. Має право звернутися з заявою. Заяві треба рішення давати. Ні, ну вона має право звернутися, але ж оренда землі, ну ви що, як це, добре? Чи цілий воду перейді, ну орендує чоловік землю. Так правильно, ми ж не повинні відповідати. Прийшла, вчора сказала, оце я хочу тут, як кінчиться добре, може мені дасть. Вона підписала тут викопірок, він бажане місце, там я її по. Завтра прийде всі 80 чоловік, його там начну. Ні, це не пойму. Будемо розглядати 20 заяв, що ти не поймеш? Ну так, заяву треба дати. Вона що, як людина орендує? Ну так, пропозиція відмовити комісії. Хто за цю пропозицію? Будемо ставити знову на голосування. Голосуємо. Хто за те, щоб відмовити, то в зв'язку з тим, що земельна ділянка знаходиться в оренді. Хто за цю пропозицію? Прошу проголосувати ще раз. Читаємо. Будь ласка, притримайте. Хто проти? Хто утримався? Поступила заява від Коломойця Андрія Івановича. Прошу надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і земель запасу сільськогосподарського призначення на населеному пункті село Коби
земельну ділянку орієнтовною площею 0,12 гектара для ведення садівництва з подальшою передачею власності. Андрій Іванович вирішив посадити скот. Хто за дану пропозицію? Ця земельна ділянка знаходиться біля його приватизованої земельної ділянки. Де буде? Олександр Петрович. 12 сотень під садівництво. Хто за дану пропозицію? Хто за? Так, дівчатки, а всі. Хто проти? А, все. Поступила заява від Порошко Лариси Васильівни. Прошу надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо введення земельної ділянки і земель запасу сільськогосподарського призначення населеного пункту села Поди. Земельна ділянка орієнтовної площі 0,12 га для ведення садівництва з подальшою передачею власності. Також хочу вирощувати сад. Хто за цю пропозицію? Хто? Є понява. А на території цьому, Люба Олексіївна, господарського двору, територія? Ну, воно так. Да, да? Так а що, на твій сесії малому відмовили? А тут надаєте? Із подальшою зміною цього? Ні, ну я вам питання задаю, в мене ось рішення на руках. І з подальшою зміни. Таке саме було, така сама була заява від сина і від невістки. Тут надається, там відмовилося. Ну, стосовно сина, він йому ж надана земельна ділянка. Яка? Де, де надана? Ну, ніде не надана йому. Юрій Дмитрович, згідно цього списка. Оба 12 сотих і. Який? То передано із того, що в моєї власності я йому перевів. Не переводьте ви одне на друге. Рішення Сесилія Григорович, ти не кричи, я чую. Така сама, я кажу вам, чому ви відмовили тоді, а зараз даєте? Так само роздали всі до цього, такими самими рішеннями, всі господарські двори роздані. А там вільна господарська ділянка, де ви просили, там вільна вона, ніхто не взяв? Вільна, вівчарник. Ні, а хто там, хтось претендував на землю? Там усе. Не треба, в мене ось є розміри, я переміряв усе. Там більше 3 гектарів. Гектар виділено сінокоса, це защитна зона. І вище пішла територія господарського двору. Ну там теж треба робити зміни цільового. Я на все був согласний. І було проконсультовано на доволі високому рівні. Все проходить. Це треба цими питаннями займатися. І щоб була у вас земля, просто-напросто треба займатися нею. Так, да, ось я хотів якраз стосовно цього зробити запит. Як представник громади, не як помічник депутата, а як представник громади. Розумієте? І запит ви повинні надати мені. Ще одне запитання, знаєш. Дайте таку інформацію. Підождіть. Дайте таку інформацію. Коршікова пай. Судом переводився, в якому? І Степан. Переведений у власність, комунальну власність. Чому, знаєш, комунальну власність, це власність громади. Чуєш, я порядок денний, що ви не чуєш? Ти там де, порядок денний земля. Дає людина запитання, відповідаємо. Да, переведений у комунальну власність і відбувся аукціон, коли грудні місяці, минулого року, в грудні чи в листопаді. Він переданий через аукціон вартість орендної плати майже 50 тисяч гривень. Орендна плата ні з чим не рівняється той варіант, щоб дітвора оставалася жити. І дітвора, яка осталася жити, ні з чим не хуже, ніж всі остальні. І, по-моєму, подорожче, ніж ваша орендна плата. Я не хочу далі піднімати це питання. Тим більше, якби було рішення суду записано, що власність Держгеокадастру, да ви не маєте відношення ніякого до неї. Якщо у комунальну власність, пожалуйста, ось вам земля. Так, що по гектару. Значить, скільки ще таких паїв є, що довжні через суд ви забрати. Дайте інформацію таку. А я вам надав запит. Значить, спокійно, це точно в Росію виїхав Пазніков, Вітька і Наташка, 3 паї, яких немає живих. Давно їх нема живих.
Пазнікова паї, в общем, три паї в нас передані. Три паї в нас передані розпорядженням голови райдержадміністрації. Це паї, які не затребувані. І вони знаходяться в оренді у по фахотехнології. Значить так, це в'язка на повноправних правах Люба Олексійовна. Підождіть. На повноправних правах ви можете відсудити власність, комунальну власність громади. Це не затребує. Підождіть. При перерозподілі в 92-му році воно йшла ця земля під розпаювання. А це була основа громади. Колгосп був, буде розпайовував, основа громади. І при перерозподілі не в державний, не в запас йшла вона, а громаді. Ви повинні відстояти, просто-напросто, отакі паї відстояти через суд і поділити між тими дітворами. Якщо паї від Дунагла з Польщина, ми оформляємо через суд, а це паї не затребувані. Через суд робить запит у Росію. Їх нема живих, це точно. Вони навіть не отримали сертифікат. На них пішло, це так само, як Скобельське рішення іменне. Дали? Все, за неї закріплена ділянка. Так само і пальто. Якщо в списках попали вони, все, за ними земля за це закріплена. Справа в тому, що вони виїхали за межі України, вони не громадяни України. І вони ці паї... Через суд ми повинні добиватися, щоб власність громади була. І було чим обділяти ці заяви. І ось, шановні депутати, оце якраз те, що голова вам не договорює і вводить вас в оману. Оці всі землі, які вона не хоче шевелити, або боїться, або ще якісь, я не буду казати, ще якісь стосунки або зв'язки з райадміністрацією. Оце якраз ці землі чорнобильців, соціальних працівників, інших, діти, які від вас виїжджають на Полтаву, в область, в Київ і далі, що не залишаються тут. Оце якраз і є те, за що бореться громада. Щоб діти залишались тут. Землі розбазарюються, не зрозуміло, чому райадміністрація бере, чому голова не звернулася до громади, чому не була подана позовна заява до суду, чому землі не повернулись в громаду. Вона ж існувала до цього на цій землі, а тепер що відбувається? Тепер ви вчиняєте війну між громадами, між соціальними працівниками, чорнобильцями і тому інше. Я ж не заперечую. Чорнобильці є чорнобильці, соціальні працівники, але вони всі повинні отримувати. Як так могло статися, що ці паї пішли в район? І не зрозуміло, якому колгоспу. Справа в тому, що... Ви тільки що сказали. Що з 2000 колгоспу адміністрація зберігала землю, ми вважаємо населення. Дали в оренду, на скільки років? Вони дали в оренду. 10 років. Воно пройшло вже? Ні, ще ж. Так а чому? Може ви якраз депутатський корпус, будь ласка, проголосуйте і позивайтесь до суду. Ну це ж ваша земля, врешті-решт. Ви ж громада, не я ж претендую на неї. Ви ж повинні боротися за свою громаду. Вам же ж тут існувати, вам тут жити, вашим дітям. Ну от я й хочу за дітей сказати. У нас осталось діти в селові, ну їдьте, майсотки, ось, які прийшли з армії, ну яким дали землю, які навіть не мукали голову. От хочу сказати, Якатовська земля оказалася у 2 гектари там на горі. То ж Якатовська землю роздавали, так? Яка земля? От там на горі в Грекополівці. Оце на Грекополівці. Ну, від Вівчорника, так, на гору. Там вона дана учасника масу. Ну, а 2 лишні гектари, чого там дуже довго? На він масу не був. А як це так? Ви вибірково у вас? Чи як? Не знаю, кому там собі буде. Масешку. Там 1 гектар, не 2, і надано не як учаснику, а то. І мені теж там давали. І там всі ми писали заяви, коли прийшла людина і сказала, що в нього, як мова, білокінь. Нелі білокінь розпишла. Вона каже, давайте, ще мені Неля й предложила, що в тебе ж теж. Я стільки дід, ні дітей, ні в мене, жодної сотки землі не було, жодної, ні в мене, ні моїх дітей. Ну так само і в мене. От. І людина сказала, давайте писати всі разом заяви, писали ми там 5 чоловік.
Так дожніть, писав. Взяв кадастру, прийшла відмова чотирьох. Але ж не все ми віддали, а чого? Ну, не ми ж його підписуємо і не ми даємо землю. Ні, підождіть. Ви ж громада, депутати, ви ж представники вашої громади. Ви ж повинні відстоювати цю землю. Ось якраз і жінка прийшла, щоб не казали, що я лобію греки на інтереси. Слухайте. Тим більше, я як учасник бойових дій, але справа, це було в 80-му. Я вам ще раз кажу, я розумію цих хлопців, якщо держава дала їм добро, то будь ласка. Як може так відбуватися, що паї уходять в адміністрацію, в району, не зрозуміло, які холдинги їх орендують. Поясніть. Землі за межами населених пунктів до того, як став розпоряджатися ними Держгеокадастр, розпоряджалася районна державна адміністрація. Так а чому ви не позивались до суду? Тому що законодавство таке, вони розпоряджаються ними. Ще й досі в Верховній Раді не прийнятий закон передати розпоряджатися землями за межами населених пунктів органам місцевого самоврядування. Ви ж знаєте, це закон це. Вибачте. І зараз, у даний момент, у нас в соціальній сфері надано земельні ділянки. Люди виготовили проєкти відведення, заплатили гроші по 5 тисяч. Зараз вони не можуть затвердити ті проєкти для Держгеокадастру. Так а чому ви, як голова, нічого бездії? Ваша бездіяльність просто вражає. Люди приходять. Яка мала? Я приїхав до вас, я покинув усе, приїжджаю до вас. Ви звертаєтеся до тих людей, які нічого не рішують. Як? Ви депутат? Щоб учасникам на то затвердили. Так а хто ж тоді рішає? Вибачте мене, хто тоді рішає? Ось дивіться, громада сидить. Він за Верховну Раду. Щоб затвердити проєкти відведення. Щоб затвердити проєкти відведення земельних ділянок по 2 гектари учасникам АТО, дали наказ Державного кадастру, що дати дозвіл виготовляти проєкт. Вони пішли затверджувати їм відмови. Ми звернулися до депутата. Чого? До якого депутата? Чого ви до нас прийшли не в Геокадастр? Підождіть. Чого ви туди запросили? Так покажіть нам, що вони вам відповіли. Підождіть. У мене ось сусід теж, він учасник АТО, він контужений, все. Йому теж ще немає земельної ділянки. Чого Геокадастр відмовляє? Ну я ж не знаю. Є. І так, а чого ви думаєте? Відождіть, ще раз. Те, що треба було від нас, ми надали. Я хочу, чому ви? Я не знаю. Я не маю права вам диктувати. Маю право диктувати ось оці ваші представники громади, ваші особисто стопової долини, долинської громади мають вам диктувати право і сказати, що ви повинні зібратися тут, вирішити питання, кому не надали землю, хто виготовив геокадастр, голову зобов'язати, ви, депутати, зобов'язати її позовну заяву і позиватися до геокадастра. Ви що-небудь зробили насчет цього? Ні, я не маю права, я не претендую на землю вашу, я не представник, я представник полтавської громади, полтавської, а не вашої столової політики. Справа в тому, що Володимир Михайлович ось судився з Держгеокадастром. Я кажу вам, сесія. Вас громада обрала для того, щоб ви відстоювали її інтереси, розумієте? Щоб він не ходив сам, вона не ходила сама. Щоб ви зібрались тут, винесли рішення, і ви зобов'язані зобов'язати юриста позиватися до суду на геокадастр, на райадміністрацію, на райраду, на облраду. Це ваше право. Нема у нас такого грамотного юриста. Ви юрист? Ні. Ні. Я можу дати тоді координати грамотного юриста. Ні, вибачте, за цю заяву, хорошо. За цю заяву Володимира Григоровича, хоч його дітей я помню, була заява. Сінокіс. Там наданий сім. Була заява, ви сказали, що немає там. Він каже, що є. Я про це повірю. Там наданий сім. Ні, ви сказали, що там немає вільної земельної ділянки. Ви нам сказали, немає. Ну ми другу слово. А він каже, що є. Я ж бачите, є. Так, хорошо, а де вона є? Ми взяли. Не просто є, оно ж ви ж виділяєте этот участок уже. Из-за чего ж це вже? Он не просто є, ви ж голосуєте за нього. Ви ж тільки що голосували. За що? За цей участок, який отказан мужчині. Нічого. Так як? Ні. Там вміщається. Це друге село зовсім. То зовсім не зараз. Друге село. Яке друге село? Рубавичі. То не зараз. Що ви розказуєте? Друге село. Вміщається територія, вміщається там це. Площа. Ну є землепорядник. Що ви? Де це земля? Отвіски. Він на Вівчани. Вівчани. Територія Вівчани, Кабушок.
Ні, ну нам сказали, там немає землі, не просто. Де іменно, Григорович, де це скажуть? Територія Вівчарника. Повністю все, де яма, ота, де очі. Да, усе оте, да. Ну, надано миска Наталія Сінокіс. 1 гектар, а там площа його 3. З ямою з усим, оце ви... З усім. І виходить, що внизу гектар повинен бути защитної зони, а вище, тут же ж... внизу від канала, від канала. Защитна зона повинна бути. А вище там пахотна земля повинна бути. Такі... Ну ви ж розумієте, що... На таких самих основаннях все роздано, і опять ви на таких самих основаннях голосуєте територію цього. Ні, ну там пояснили, там дійсно 12 сотих. Ну. Я согласен, нехай, ви збавите. Суть в рішенні. Сотка буде, півсотки. Суть у рішенні. Значить, ми не додивилися, скільки там сіно. Ні, ну підход, просто підход такий. Ну так, підход такий. Ну оце ж я вам і кажу, я подав заяву, запит голові, щоб вона надала офіційно на сайт, скільки взагалі землі сільської ради, скільки паїв. Кому вона надана? Які угоди, оренди? Розумієте, щоб не було цього, що відбувається. А це не господарський двір, це вівчарник? Господарський, так ви так само господарський. Двір надаєте двічі по 12 соток. Ось, проголосували. Суть у підході. В мене така пропозиція. Я ось згадую те голосування, і нам дійсно сказали, що там сіноки. Я за кожним разом переб'ю вас. Питаю, заява зачитуйте. Дійця. Дайте повну інформацію усну за дану ділянку. Де знаходиться, з ким межується, в якому стані. Були раніше рішення по ній, не було рішень по ній, щоб не було накладки. А не так, не встиг дочитати, та... Все проголосували. Ну, давайте я договорю. Стосовно сінокосу. Говорили, що там сінокіс. Ми завжди, коли були на сесії, голосували за щось. Я завжди просив землевпорядника, щоб був присутній, бо я фізичного уявлення не маю, де ця земельна ділянка. Але якщо дійсно там є ось ці вільні 2 гектари землі, які можливо розорвати, я б вніс таку пропозицію, вивчити таку можливість. І дійсно, по 2 гектари, ну зрозуміло, що не в одні руки. Ось це можливість дати хоча б... Ні, ну пустите, ми вже голосували ж ту заяву, правильно? Лише давай переглянемо. Можна ж так? Так, підожди, зараз, ну максимум 2 гектари. Може, давайте... Там на двох чоловік. Просто, я думаю, що землі зменшується, кількість бажаючих збільшується, і хоча б... людям дати хоч по 50 сотих, хоч скільки. Давайте виставимо таку пропозицію, щоб передивитися в ці всі господарські двори. Якщо можна, як його все, земельна комісія, хай виїде, хай все передивляться, переміряють, як ви кажете, до сотки. Раз на те пішло. Ну так же. І далі оті паї звернутися до суду і позиватися до реєстрації на повернення паїв громаду. Тільки скільки таких паїв у вас? Є так, три не затребували. Ну, інформацію подали, що 3 не затребували. Ну, я... 3 не затребували. Хто це? Ну, церковзників, в тому числі. Хто там ще є? Щас я найду. Більше. Більше, ніж 3. 3. 4 вже. Вже 4. Пазніков, Вікторі, Наташка ці. Хто? Пазніков і тоді Вітька. Там Пугін і Пугінша, і Оксана. 4. Ні, там... Григорій, чуєш, є список, давай оцю... Список? Ні, ну це не балаган. Це не балаган. Ні, треба підняти. Це шукається істина, просто нам. Григорій, подивіться, дали інформацію, яка площа незатребуваних паїв. Дивіться, офіційно. Пугіна, 100% у списку немає. 3 паї. Ти чуєш? Так що не треба тут балаган бути, ти його не знаєш, розказуєш. Ну що я не знаю? Кажу, Пугіна немає. Після сесії зайди, прийдемо в список, подивимося. Для чого? Чи на камеру ти той граєш? Я не пойму. Ні, я не граю, просто-напросто, я сказав би. Я по цій заяві, що відмовили. Пугіна немає в списку. Чого ти краєш, що ти не знав? Так а чого його немає в списку? Ну це ж рішення загальних зборів надавало паїв.
96-му році Олешко збори проводив, і тоді давали. Скільки років пройшло? Чого нема? Чого нема? Ну, це тепер як нічого. Так а чому ви не видаєте облік? Чому люди не знають, які землі є? Кому вони надані? Чому ця інформація скрита? Чому вона скрита? Ну, люди не знають, які землі є. Кому вони надані? Ви бачите, три, а тепер уже виявила, чотири паля. Ви бачите, що я вмішуюся. Лос-Анджелеський районний суд зобов'язував вас подати письмові підтвердження на вашу заяву, де немає вільної землі. Як ви написали мені у рішенні сесії, що рецьці відмовити в зв'язку з тим, що немає вільної землі. Коли я звернулася до Новосанджарського районного суду з позовною заявою, мені прийшла письмова відповідь з Новосанджарського суду, і там було ясно написано зобов'язати Стовбурно-Долинську сільську раду надати письмові підтвердження. Тобто надати письмове підтвердження, що у вас немає вільної землі. Шукайте мені. Шукайте, шукайте. Ну, як? Я від камери, щоб було виносити. От, ви на суди не з'являлися, ви такі підтверджень не надавали. Харківський суд так само чекав від Харківський апеляційний суд, чекав від вас письмові підтвердження того, що у вас немає вільної землі. Любовсіна, ви цього не надавали. Зараз ви кажете, що це не є таємною інформацією. Ну як же ж? Конечно, що не є. Ну ви не надали письмових підтверджень, що немає вільної землі. А зараз це не є таємною інформацією. Любовсіна, сама собі протиречите. Зараз. Зараз ви сама собі кажете неправду. Постав карту. Розкажи ще раз депутатам, тут вже всі, Володимирівна, всі присутні, розкажи, де в нас земельні ділянки і хто їх орендує. Згідно її інформації, все, вони можуть провірити. І на комісії розказували, депутати, є така потреба, ще розказували. Так підожди, депутати це да, а є тут представники громади. Але ви можете прийдете, як можна збирати, а може ж ми якось повернемо. Ми приїхали на сесію, договорились два часа пройти сесію. Подождіть, як ви можете договорюватися, якщо ви та саме, прийшла громада, ваша прийшла громада, шановний і вас запитують, що ви робите, хлопці, тут? Чому ніхто це не знає, скільки... Це ж ми сесії проводимо, що ж ми робимо? Так, я ставлю сесії на голосування депутатам. Є потреба. Порядок, прийняли порядок. Є потреба. Миколай Іванович, я рік уже проводжу. Є потреба, шановні депутати, слухайте, є потреба заслухати звіт Судкова Юрія Дмитровича про розміщення земельних ділянок і хто їх орендує. Ставимо на голосування це питання. Є потреба заслухати зараз? Хто за те, щоб заслухав? Хто проти? Ну це громада, бачите? Тільки що ж депутати. Кого ви обираєте? Хто утримався? Бачите, вони не вміють, що на вас не ставлять. Депутати, я прошу вас іще раз, переголосуємо, давайте. Підійшли, то це формулювання питання, хто орендує. Тобто це оті, що офіційно є договори, але це... А на всі земельні ділянки є договори. Ну і це... Хто за те, щоб таку інформацію Юрій Дмитрович зараз озвучив? Через те, що це... Може він, дівчата, в кабінеті, потім після сесії хай дасть... відповідь. Хорошо. Ну це ж просто сесія затягується. Ну тоді йдуть відповідь. Голосувати. Це ж відкрита публічна інформація, відкрита. Кожна людина може... Давайте проголосуємо. Хорошо. Ну, депутати. Він любому мені то покаже, кому цікаво. Депутати, давайте проголосуємо тоді. Це питання вирішити, хто за сесійним засіданням. Хто за це? Прошу проголосувати. Голосуйте. Хто за? Проти. Це питання про інформацію спеціаліста по земельних ресурсах Суткового Юрія Дмитровича про розміщення земельних ділянок земель запасу державної власності і орендарів заслухати поза сесійним засіданням в його кабінеті. Прошу проголосувати. Хто за це? Хто проти? Хто утримався? А не востребуваний? Розкажу. Він за не застребуваний, за все він постійно. Ви сказали державний. Ні, ну чого ж? Ну вона ж державна. Підемо, щоб ви всі знали, понімаєте? Не сказали, це державна земля. Ні, ну якщо так стає питання, в мене є наступна пропозиція. Вона все одно нам не прийде. Якщо вона здана вже в оренду. Хорошо, в мене є пропозиція. Ні, ну, слухайте, з жовтня місяця затверджена Кабміном нова стратегія, ціль на якої
земні запасу, які передаються через аукціон, із них 25% буде виділятися на потреби. Можна? Населення. Люба Олексівна, гарно дуже кажете, дуже гарно. Але тут ви особисто надаєте мені термін закінчення договорів оренди, і тут стоять 19-й рік, 22-й, 18-й, 30-й, 34-й рік. Це закінчення договорів оренди. Шановні, а ми доживемо до того, коли закінчиться, і я впевнена, що ці договори вони будуть продовжуватися. Якщо повноваження передати ті органи місцевого самоврядування, то це питання може бути по-другому. Стратегія буде інша. Якщо передадуть. Якщо не передадуть, буде згідно стратегії. Це не серйозно і це не правильно. Ну, ми ж не те у мене є пропозиція. Шановні депутати, це я звертаюсь до вас як представник полтавської громади. Чому вам не зобов'язати землевпорядник повісити карту і обозначити, які вже є в оренді, які є вільні паї, де востребовані, які земні запаси, взагалі зробити, де вона. Зараз же йде пропозиція після, зараз це питання вже закриваємо по землі. Землевпорядник. І землевпорядника не пускаємо, він йде у себе в кабінет і розказує. А карта в нього висить кожен день. Судом, чому люди не знають інформації? Тому ж не хочуть. Вони ж, може, не зверталися. Може, не хочуть. Ну, вони ж прийшли сюди. Ну, та пригласили ж їх. Вони прийшли. Я не розумію. А як? Хорошо. Ви надали Чернолохвицький. Я згоден, да, та саме, часник ЧАЕС. А як? Не проголосували? Не проголосовали? Не надали? Якось не проголосували. При чоловіки зали. А скільки треба? Остальні утримались. Більшістю голосів. А більшість? Від кворуму скільки? Ну, скільки присутні? Більшість? А при чому тут кворуму? Ні, підождіть. Більшістю. Ну, через що я тобі задаю запитання? Більшістю. Скільки вас? 11? Більшість? 6? А проголосувало 3? Я чоловік. Проголосувало більше за, чим проти. Проти нікого. Піднімайте законодавство, читайте. Тоді іменно як? Считається більшість. Да. Від присутні? Чи від те, що проголосували і утрималися? Хорошо, а як бути з учасниками УБД бойових дій? Як тоді за... Не робіть казуси. Він тобі прийшов і розтався тут. Учасник там бойових дій. Чим це на камеру робить? Всім учасникам бойових дій, які проживають на території сільської ради, надані земельні ділянки в розмірі 2 гектари. Навіть трьом учасникам, які не проживають у нас, їм теж надано. Ні, це діти, ті, що закінчили школу, родились, виросли тут, освіта, вона і вчилась, і вернулась теж в село. У мене хлопець, він вивчився тут, і це і в нього немає. І в мене два. А в мене 5. У мене ж приписані. Ну, приписані в мене теж. Ну, питання не вирішено. Не вирішено, ні. Моє питання не вирішено. Я кажу, ти багато дітей сиділи. Я думаю, шановні депутати, що я таки буду відносити виконавчий лист у виконавчу службу і буду підключати виконавчу службу до вирішення цього питання, так як було підключено казначейство. Так само я, ви мене змушуєте, але я хочу вам сказати ось іще, шановні, відніший лист у виконавчу службу я буду класти на рахунок виконавчої служби 6400 гривень через те, що я сужуся з організацією. І виконавча служба, вирішуючи моє питання, зобов'язується повернути мені ці 6400 гривень знову ж таки сільської ради. Якщо сільська рада зможе платити такі гроші, ну, власне. Ти хочеш розорити на свою. Та не хочу я вас розоряти. Я до вас ухожу сюди як на роботу вже, слава Богу. І кажу, 4 місяці ми вирішуємо судове питання. 4 місяці в рішення, не судове питання, рішення суду виконуємо. 4 місяці. Так а що вам боятися? Ви ж в оренду здаєте паї, дитсла святкуєте. А люди вон ходять без землі. Рішення суду не виконується. Ну, я б не сказала, що зовсім безземельні люди. В них на сім'ю є 2 гектари, паї є. Люба Олексійна, на сім'ю. Єсть, на сім'ю єсть. Так само і я можу сказати про Наташину маму. На її сім'ю теж є паї, земля. Земля надавалася на господаря двору. Так що в нас зовсім безземельних немає. Це в нам. Люба Олексійовна, я безземельна. Ваша Лохвицька проживає з мамою. А мама є 2 гектари землі. Ні, 2 гектари немає. Скільки там землі?
Люба Олексіївна, не в тому суть. Люба Олексіївна, не в тому суть. Є у когось із членів родини земля, чи нема у когось із членів родини земля. Я звернулася до вашої сесії, ви не прочитали мою заяву, але в заяві було написано, оскільки на даний момент я знаходжуся без роботи, і земля є єдиним єдиним джерелом доходу, я прошу сесію Стобилунинської сільської ради не відмовити у моєму проханні. Ви їм цього не зачитували. І на даний момент я підтверджую, що це єдине джерело доходу. Я підтверджую, я не маю роботи на сьогоднішній день. Я розумію, і їхати десь шукати роботу, я теж. У 2005 році основною причиною моєї відмови від 60 суток, Юрій Дмитрович, бо 70 суток ви мене попросили особисто написати, бо мені ж все одно було, я ж від неї відмовлялася. 60 суток, Юрій Дмитрович, 60. Люба Олексіївна теж ось на Харків писала письмо, там 60 суток написано під її підписом. Не в тому суть, я відмовлялася, бо я мала роботу, я мала зарплату. Мені було тоді, на той момент, 60 суток не потрібно. Зараз, на даний момент, мені потрібно гектар, бо у мене на утриманні є дитина 12 років. Можна я спитаю, ви не давайте, по моєму питанню, що там насчет землі зайомлення? Відмова. Відмова? Відмова. Давайте я йду зайомлення. Відмову тут. Я її принесла, я її заберу. Вона зареєстрована. Зареєстрована, тобі рішення дадуть. Рішення, Оля. Ми рішення будемо. Ми судитися з ними чи що? Ну, ми не за цю землю будемо судитись, будемо за іншу судитися. Яка різниця? За якусь посудимося. У мене ще це питання стосовно землі. Ось сільська рада, депутати надають висновку. І тим людям, яким відмова є Держгеокадастру, що повністю вони земельними ділянками. Це конкретно там відмовили комусь, там гектар чи скільки, що далі з цією земельною ділянкою. Ця ж людина вже втрачає право знову звертатися до Держгеокадастру. Вона ж не користувалася своїм правом. Не маватиме право повторно звернутися. Андрій Іванович, можна я 10-20 разів звертатися з одними та самими документами. Тобто, якщо я один раз звернулася з документами до Держгеокадастру, і мені написали, що додайте, будь ласка, погодження сесії, щоб ми могли за вами зарезервувати, я можу звертатися повторно. Через що ж я й прошу погодження сесії на земельну ділянку? Так, і ось там зачитали заяву, до мене звернулася як до депутата сільської ради Ворожко Лариса Васильівна. Вона зверталася в цьому році, в них не було сінокосу, дали сінокос цей. Звернулася вона також за оці 12 соток землі. Там 12 соток землі під той же сад. Там нема сенсу щось розорювати, сіяти сою, як вона сіють гектарами. Відповідно, оце як пролунало про ці господарські двори, чого дійсно не вивчити питання, оце давайте зобов'яжемо землевпорядника, це зробити якийсь офіційний запит стосовно шляху цього, що з цими землями, господарськими дворами можна робити. Якщо є така можливість, ось та ділянка 12 соток, які проголосували надання мені право, це мати моя приватизувала земельну ділянку на території господарського двору. І вийшлося так, що там 10-12 соток вони виявилися лишніми, бо там був чагарник, і коли обміряли, там виявилося більше. І якщо така можливість була, можливо, вона й зараз така є. Дійсно, переглянути ті господарські двори, і це теж можливість людям, якщо надати ту землю. Не по 2 гектари, це можливо поменше, звичайно. Ну чого це не можна? Я б пропонував винести це на голосування, зобов'язати землевпорядника вивчити це питання щодо можливості. Щодо можливості надання цих земель. Бо Олексійна, тому що Андрій Іванович, я проконсультуюся, наскільки я знаю. Проконсультуйтеся письмово. Я уважно слухаю. Проконсультуйтеся письмово. Ну, щоб була письмова відповідь, а то слова це все слова. У Києві ні за лісосмуги, ні за господарські двори, в законодавстві
тим більше, що господарські двори, значить, більшості знаходяться за межами населення. Значить, це питання не вирішить. Я розумію земельному, сусідів спитаю, це пропозиція слушна, але наскільки я знаю, що... А це господарський двір, що це вівчарник, він в межах села стоїть. Так, скільки їх вже розорвали, знову мені візне порозорювали ті господарські двори. Значить, їх можна було, вже й землі там поприватизували ті. Ні, не поприватизували. А ви стовбені, це господарські були, стовбена отам де. Це теж господарські дві, що це отам пахаю, то там повно. І теж, так? І тоді можна було давати. Ну ці 12 соток землі, які звертаються в Ворожку, вони в межах села знаходяться. І що не дати можливість? Так то Волинь. Ну так і як Херсон. Ну у нас теж захвернули, вже все розорвали, все тої... Давайте вирішимо таку можливість, чого не спробувати. Зобов'язати самовпорядника вивчити можливість щодо надання власність території земельних оцих господарських дворів, які зняли. Ну також іще така нагальна проблема, це ті ж самі генеральні плани населених пунктів. Незалежно від того, чи знаходяться в межах села, ось якщо я теж зіткнувся з цим питанням, навіть якщо в тебе є рішення сесії на виготовлення проєкту землеустрою, навіть якщо ти його виготовиш, але якщо земельних генерального плану забудови території немає населених пунктів, де тобі дали, відповідно тобі його не підпишуть. Ось читаючи за мене Андрій, закон. Наче вибіда, може, як нам труп оце відвести? Тепломік це шукає машину, чи зв'язатися з писаренком, чи як? Допоможіть, будь ласка. Я не можу маєте за машину. Я вже йому просила, він сказав, що в нього нема можливості. Нема можливості? А що ж треба? Скоро ні, як? Як я можу? Зробити, як дитині день народження і батько там. Я не можу цього зробити. А відправити треба до Полякова на скриті. Що то він випив, він казав, він сідав темі. Чого ви будете мовити? Я не знаю. Вони на кого тільки всі, я не знаю. Як поступить? А їхній паї. Сарівкова? Паї, я так сказала, Писаренка ж мовить. Його імені? Я не знаю. Він сказав, що я надам транспорту, ну, це все купити. А сьогодні він відмовився. Це якось рухусь з кацапи. Та чи розобучі їх примазить, чи розобучі вистиму. Це ж не в труні, а це що? Це так. Це для дому її справити треба. Тому що ми видали дуже. То значить, що чи не можна викликати. Так, а ваше районної лікарні, що немає? Ну, людина померла з центральної районної лікарні викликати, що вони дійшли. Ну, така я можу. А в них немає машини, немає. Ну, якщо людина померла. І що померла? Він за великий. Приїжджає, дивіться, 5 чоловік з Полтави приїжджає, дивляться на це, повинні якийсь транспорт, не медичний. Кого привезти куди? Труп треба перевезти на судмедекспертизу. На експертизу сержати. Так я розумію, є районна лікарня, ви повинні звернутися туди і вони повинні надати вам транспорт. Повинні. Повинні бути. Хай трошки вас двері відкрити, бо свіжий бути. Давай зробимо перерив, чешуй. Що ви чешуй? Рада за кому вони тут ділянки? Зараз біжіть, якщо ви хтось підтримували. Кому депутати з ним дали ділянку? Ви що, три проголосували за і дали опит? Ну, остальні ж воздержалися, виходить, більшість за. Більшість – це шість. Більшість – шість. По їх мнению. Шість – більшість. А, ну це ж в інтернеті все буде, так що буде не скучно. А маразму не робіть. Та ще питання за молоком мені задали люди.
така з травня місяця замалкує. Друге питання, то не вирішили цього рішення. Ні, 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 ну буде різне, різне, як ви сказали. Різне там було. Миколаївич, у мене писем отака стопка від усіх уже. Це останнє з району, з Полтавської адміністрації, облради отримала від тебе. І що він пише? Де ми тільки не писали, де ми тільки не їздили. Що там? Люди обучаються. А ви ж депутат? Депутат. Так, а чого ви не вимагаєте, рідне? Вони були... Шановні, 10 хвилин перед. Що ви ще можете? Я краю народа, Демурчика, обласна. Рада нічого не може нам вирішити. Місяць. У міліцію зверталися. Ж я вам письма покажу. У мене одразу письма. Якщо, будь ласка, поїдіть до Юрія Дмитровича, і він покаже по факту. Ми хотіли вияснити, коли буде різне, нам ми хотіли вияснити за те, що нас обібрали із молоку. Ми здавали молоко. І слухайте, знаєте, що? Давайте не так, давайте ми сесію проведемо. Ви забрали рішення, а з її пояснення з міліції забрали? Забрали. Та я вже отримала письмо від своєї роди, вже від Білецького публіку. І сказали, що десь передали на Решетилівку його, де, чи куди вони. Ну ми ж, його ж ніхто, вона з нами не зв'язується, не виходить на який гвинток. Як ви рік здаєте молоко? На 3 роки. Ні, взагалі, в житті. 10, 13, 15. Та завідіть свій зошит. Ти здаєш і розпишеться. Григорович, тут не в тому справа. Та при чому тут? Та при чому? Вона навіть дала розписку, вона визнає, що вона людям должна гроші. Вона так визнає, так вона каже, що їй Новосанжарський молокозавод должен. А ніхто ж нам не надав із того, що дійсно він їй должен. Ну немає ж такого. То не, вам його і не нададуть. Воно вам і не потрібне, треба просто подавати в суд і все. Суд подавати і все. Цивільний позов. А гроші де люди брати? Будь-які хто пошукали 3 тисячі, людині довжна вода. Чим суд плати? За що треба звернутися пенсіонерові до адвоката, ми ж домовлялися. Є, безплатно. Безкоштовно він позовну заяву зробить. І з ним домовлялися. І собирайтеся всі, щоб не поодинця, а всі, щоб були. І ще я хотіла спитати, чи був заключений договір між сільською радою і ними, оцими збирачами молока? Ні, вони ж приватні підприємці, вони скільки його збирали, договора такого не заключили, вже не практикується. Вже не так не повинно бути. Раніше Білоцерківка заключали, вони там трошки стимулювали, щоб договір був заключений, щоб населення здавало. А з цими договір заключений не був. Так що тут один єдиний вихід – це звертатися в суд. І якщо можна, ще одне питання в мене по землі. Я теж як бивший працівник соціальної сфери, вчитель. І, ну, в общем, осталася я без тієї землі. Євгенія Григорівна, ну, це ж питання не зараз на сесії, через те, що навіть заяви ви написали. Ну, я можу подавати це питання? Ви можете подавати заяву. Ви можете подавати заяву. Право немає. Алло? І мені зараз... Олександр Ніколаївич, ну скажи мені, дорогой, в Санжара помер чоловік, треба відправити в район. Я машину брати. Так, тільки з сінами розповідаю, що я з сінами. Ні, ну от, да, Стовбова долина, померла людина, труп вивезти. Так вже домовилися, вже наче. Це районка повинна присилати скору, чи хто? А хто? То есть, но... То есть, якраз це питання можна поставити на обласної сесії, да? Що людина, пенсіонер, який не має на хліб, повинен платити за те, що транспортувати бабусю свою до... Саме? Ну це взагалі вже з глузду з'їхали.
Медична реформа. Та це ще подожіть, це ще світло. Я понял, хорошо. Все, добро. Я понял, все, я зрозумів. Це питання якраз на обласну сесію. Добре, давай. Так, я прошу депутатів. Вийшли, так? Чи всі зайшли? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, всі на місці. Так, ми пішли в сторону, почалися в нас дебати. Давайте по питаннях, по заявах, по здоров'ю. Так, балачки самі пусті балачки. Так, ми розглянули заяву Лохвицької, так? Проголосувало 3 за, остальні отрималися. А яке рішення? Считайте. Так, ставимо... Яке рішення? Ставимо на голосування заяву Реки Галини Володимирівни. Хоча, я не знаю, ми приймемо, що наш рішення, якщо... Ну, ладно, ставимо на голосування заяву Реки Галини Володимирівни. А як оце підожить мене за питання? Якщо рекомендувала комісія, наприклад, Лохвицьку Наталію Євгеніївну, а інших не рекомендувала, то коли людина оце проголосувала і вони ніби що її відмовили чи не відмовили, то тоді ми можемо далі розглядати заяви, яка їхня там черговість стосовно цього одного гектара. От грамотна людина, а таке дурне питання. Та ви ж мовчите. Так. Значить, ставимо на голосування, якщо 7 чоловік нас утрималось, так? Ставимо на голосування заяву Реки Галини Володимирівни. Хто за те, щоб погодити можливість надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовної площі 1 гектар за межами села Давидівка для ведення особистого селянського господарства Реці Галині Володимирівні. Прошу голосувати. Хто за? Щоб дати? Так, да. Да. Да, щоб задовольнити заяву Реки. Так, знімаємо всі. Хто за? Раз, два, три, чотири. Хто проти? Що ж ти злий такий? Один проти. Хто утримався? Хто утримався? Раз, два, три, чотири. А ну сходиться математика. Чотири. Не сходиться. Ще раз голосуємо. Збирайтеся із думками, будь ласка, і голосуємо. Хто за те, щоб надати дозвіл на виготовлення проєкту Реці Галині Володимирівні. Хто за те, прошу? Хто за? Раз, два, три, чотири. Хто проти? Михайло Михайлович, ти голосуєш? Хто проти? Я утримався. Ти вже утримався? Проти. Хто утримався? Раз, два, три, чотири. А чого до нас має бути? Я утримався. Раз, два, три, чотири. Так, а ну, бо утримувалися Коба. Коба, Коломоєць, Харченко, Дорішняк і Голуб. Все сходиться? Так. Я так розумію, депутатам подобається, що я до вас прихожу. Ще раз прийдеш. Я ходитиму до вас так чесно. Мені подобається. Так, та що? Ми голосували. Позаява все. А Попова? А Попова ще все. Ти не бачаєшся. Ну це ж теж на ту саму задання. Підождіть, а Попова, це соціальний працівник, учасник чи є хто? Ні, думаю, що є. Я тут ЧС. Моя заява там і моєї дитини дуже жить там. Хто за те, щоб надати можливість, слухайте уважно, хто за те, щоб надати можливість розробки проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовної площі 1 гектар за межами села Давидівка Поповій Ользі Миколаївні. Хто за?
І що утримувались, ніхто не голосує. Це заява, чуєте? Воно, як воно було? Це одна і та сама земельна ділянка, третя заява. А як ви казали, що була відмова в письмовій формі на користь Попова? Що це таке? Чи такого не скобець? Справа, що він не оформив. Він не оформив, значить він не має права, вона йому не належить. Значить, може, хай він. Йому не належить ця земельна ділянка і депутати рішають. Я просто, щоб і Оля це почула, розумієте, я за чого питаю, щоб людина почула, щоб не було балачок таких, що тому дали, тому не дали, я те, щоб... Ну так же. Ви так сказали, я вас зв'язок. Землі три чоловіки, як їм поділити? Надія Леонідовна, я вас дуже прошу, ви як депутат, будь ласка, ви зможете поставити питання на голосування про створення комісії, звернення до голови, щоб вирішили повністю питання про ті паї, які підійшли в район, які ще є невитребувані земельні ділянки, і це саме, встановити чергу чаєсникам, соціальним працівникам так, і іншим. Павло Миколаївич, ми вже це говорили. Давайте зараз проголосуємо, а тоді ми все вивікаємося. Хто за те, щоб надати можливість Поповій Ользі Миколаївні? Прошу проголосувати, депутати. Хто за? Хто за? Раз, два, чотири. Так я не поняв. За і тим, і тим. Хто утримався? Може хтось із них так само земельна ділянка. Хто утримався? А тепер набрати Попову. Я взагалі пропоную розділити її на три опцію. По 30 сотень? Ну така що я. Та що робити? Ні. Хай другою. Слово Миколаївич. У кожній сім'ї по 2 гектари, а в когось нема. Ну як це довго? Ну давай віддамо одну ділянку і всі проголосуємо. Всі. Миколай Іванович, все рівно держава. Я прошу, депутати, а я вже розумію, що замовилися, давайте голосувати. Хай люди хто за те, щоб надати Поповій? Прошу, хто за? Два, три, чотири. Чотири, там ще Наталія Миколаївна. Так підвищіть, ті, що голосували надати Реці, ті ж прошу, хай утримуються, бо вони ж свій голос віддали. Чому ти ж кожну заяву окремо? Ну скажу, тому що там вже утрималося було скільки 5 чоловік. Я ж тепер хочу докопатися, чого вони утрималися. Ви ж до маразма не доходите. Це кожна окрема заява, це не одна заява. Ну це одна ділянка. Ну і що ж одна ділянка? Я не розумію. Слухайте, ну це буде смішно просто, на що там ще? А як ж проголосуємо? Я пропоную шукати третій. А скільки там усіх? Не прийнято. А як так не прийнято? Він же не прийнято. За ту сім'ю. За ту сім'ю. Чому на директива комісії на нього против оформилась? Так, чи просто не так оформилась? Ви ж заяву дочитайте, як слід, що він писав. Ольга Миколаївна, він написав заяву, ну він написав, що? Ну, йому належить земельна ділянка, ну в нього ж немає документів на цю земельну ділянку, він же не оформив. Ну, краще не дасте, він подасть у суд і скаже, що ви незаконно відобрали там чи ще що. Я скажу, що нам більш не треба судів, люди добрі, бачите. Це земля, і вона за ним числиться. Так само, як оце ось біля Люби, воно там це як Валеєв чи хто. Так хай він оформить. Поки він не відказався, вона ж за ним числилася, його нема від десь розкрити. Хай він пише заяву на нього, що не зроблю. Не хлопець Григорович казав, що біля вівчарника є там 2 гектари лишні. Один йому синові буде, один на нулі. А все поїздка є? А в нього невістка є. Ні, ну ще ж воно нікому не вийде. Нам треба все одно до однієї думки прийти, щоб ми могли надати комусь цю землю. Любовисе, так може дійсно вияснити з тим Скобельським? Він же заяву написав. Я маю право голосувати ще раз за когось, чи втримувати, чи не голосувати взагалі? Давайте заново переголосуємо. Ні, ви скажіть, я маю право ще раз голосувати. Земля ділянка
добре одна. Призначення. І надавати. За, надавати лоб. Чує, не голос. Чує, не можу. Мені туди той надавати речі. Чотири голоси. Чотири. Тобі надали. Надавати. Кубові. Чотири. Нікому не надали. Сесія проголосувала. Це так, так чи ні? Ви не маєте права протягувати за уші. Вже все проголосували депутати. Нікому не надали вам. Так чи ні? І та ділянка остається знову, да. І на ту сесію прийде ще 10 претендентів. Добавлятимуться і добавлять люди. Люди з списку будуть ще підходити. А чому? Якщо ж так. А те, що соціальної сфери, може соціальним і працівникам надавати? Чи це якось воно не стосується землята? Ні, ну це ж ви повинні були вистроїти чергу свята. Не определіться, що ви хочете. Да. А тоді приходьте на сесію. Хорошо, а що ви тут приходите? Хорошо, що часа... тебе голова той включена. Молодець, спасибі. Ти раз за два роки прийшов на ту сесію. Тридцять сидиш. Ти не кричить, чи так? Хай пише. Хай не зв'язана, бо я розумію. Можливо, вже хтось дозрів, може ще раз переголосує. Це ви вже протягуєте за вуха. Уже проголосували. Ні, хочеш... раді, Парубій по 10 років. Так хто ж Парубій, Петя Порошенко, Вальцман і Гройсман. У нас на місці Нестор. Хто так? Там Парубій, а тут Нестор. Так і там Нестор. Я стільки ставлю. Що, ви проголосували? Все. Ну, це ж сьогодні утримались, у мене не забуде. Приклад показує. Так. Чому? Я повинна була написати, хто я проголосував. Ви ж розумієте, що це під камери, це ж буде вже дивитися люди, що притягуєте. Ви покажіть у Верховній Раді, це те, що сказали. Там Парубій, а тут нас. Щоб вони бачили. Приклад є, з кого дивитися. Так і є, оце ж я озвучу на обласній сесії. Що відбувається в районах? І туди піднімали. Оце так довго будете дивитися. Депутати, давайте третій раз голосуємо, хто утримався. Бо не вияснили, руки не підняли. Я в протоколі маю записати поіменне голосування. По Попові, хто утримався? По Попові, хто утримався? Коба, Голуб, Колобоєць. І проти. І проти. Хто проти? Я. Маслав. Ні, ну за одну ж людину. Так, за одну людину. Ну, за одну, аж при чому тут останній? Да. Маслав, Нестор і... 8-9, ще 2. Я, наприклад, не знаю, свою думку висказала таку. Я не знаю, як. Ну треба, мені кажеться, було. Утрималась. Та підожди. Чекай, треба було вияснити з цим же Скобецьким. Тому що, я, як, наприклад, Наташа Дмитрівна, вона відсудила матері швіє та життя. Якщо він, хай би воно в сім'ю було вже, щоб матері надавалося. Мені считалося так, щоб він вирішив... Якби він відсудив, мова... Ви, Ольга Миколаївна, писала заяву, оце ж на сесію, я їй казала, що може він і не має права на твою користь відмовитись. Ну, але хай він її оформить і передасть у вас, вже на вашу кухню. Це я думала. Може, йому пояснити. Може, він не знав. Це мої слова. Я вчора... Та то, може, не знав цей Скобецький. Заяву зареєстрювати. Я думаю, він грамотний дуже чоловік. Та я теж думаю, що ми всі чекаємо. Ну що ж, рішення не прийнято. Я і я. Ну я кудись маю. Ну утрималися. Утримали. Щоб виясни, щоб і Галі не обидно було, щоб кому. Галі взагалі не обидно. Галі все нормально. У Галі у чоловіка є земля, а Галя на висоті. Все нормально. На коні. Я хотіла до повного вияснення. Та підождіть, а у вас список цих черги, він як, ЧС віддільна, АТОВці окремо? Як такого списка ми не робили. Реєстрація заяви. Реєструю заяви. А чого ви список не почергової початки не встановили? Порядок денний інший, потім. Питання не вирішене. Питання не вирішене, продовжуємо сесію, бо в нас ще є дві питання. То у нас по земельних питаннях я можете. Так, Люба Олексіна, я хотіла поприсутствувати як член громади на останніх питаннях. Цікаво дуже. По поводу бюджету і да. Це дуже цікаво. З вашого дозволу, будь ласка. Я хотіла поприсутствувати. Заявив вже всі. Я не потрібно. Ні.
Кошти нам не можна фінансувати, нам передавати тільки субвенції. Так, далі розглядаємо слідуюче питання. Про внесення змін до показників сільського бюджету на 2017 рік. Відповідає головний бухгалтер. Зміни до бюджету. Так, в зв'язку з перевиконанням доходної частини бюджету сільської ради збільшити план доходів по коду класифікації доходів 185.05 єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників, у яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній податковий рік дорівнює або перевищує 75% суми 45 100 гривень. В тому числі на листопад місяць 19400 і на грудень 25700. Чого таку суму? Значить, ці доходи направити на збільшення видатків на оплату праці у працівників сільської ради, на заробітну плату 31300 гривень, на нарахування на заробітну плату 13200 гривень. Збільшення в зв'язку з тим, що заробітна плата була збільшена ще в червні місяці, тобто 26 травня постановою Кабінету міністрів, збільшилися посадові оклади і все ж, ми ж не вносили зміни до цього часу, а переносили кошти із останніх місяців на попередні, а тепер потрібно збільшити згідно штатного розпису затвердженого нового. Оце така сума не вистачає. І не вистачає ще на оплата послуг, крім комунальних, на придбання програмного забезпечення недок для комп'ютера. Коштує 1700 гривень, не вистачає 600 гривень. Оце теж я пропоную добавити. Вибачте, 31 тисяча це в місяць, так? Це до річного фонду нашої праці додаємо. В нас затверджено кошторису 441 тисяча згідно нового штатного розпису. В зв'язку з тим, що штатний розпис затверджувався на початку року, а змінами ще в кінці грудня на 17 рік, а згідно змін, які відбулися, постанова 26 травня прийнята і збільшення посадових окладів, в зв'язку з тим ми на грудень місяць Відповідно нарахування 13200. Так я розумію, в середньому на скільки відсотків збільшилася заробітна плата? Якщо був посадовий оклад сільського голови 2900, став із 26 травня 4300. Двічі, нам майже. Це згідно постанови Кабміну. Так, ставимо. Це ж його збільшуємо. Я розумію. Постанова Кабміну. Так, які будуть запитання до Володимира? Я хотів би зрозуміти, хто калькулює тарифи і ціни в вашому комунальному підприємстві? Так, це зовсім сторонні питання. Це я директор комунального підприємства. І слухайте, ні. Зараз на сесії понімаємо. Роман Миколайович, я прошу, не відходити в сторону. Давайте вирішимо питання, ті, що винесені на сесію, а потім вже буде все остальне. Які будуть запитання у депутатів? Тут зверх планового ми ніяких не платимо. Ні премій, нічого. Все, що входить у заробітна плата, стаж, ранги, надбавка 50% установлена постановою Кабінету міністрів. І все.
Запитання якісь у депутатів є? Немає. Ставимо на голосування. Хто за те? Хто за те, щоб збільшити, та я можу прочитати. Внести зміни до бюджету сільської ради у сумі, так як зачитувала Галина Володимирівна, я вже не буду цифри повторювати, а якщо треба повторимо, то за те прошу проголосувати. 45 100 гривень. 45 100 гривень. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так. Також все по цьому. Щас, друге питання. І я ще жусь за цей, за цільовий фонд. У нас це є за апарат управління. І також надійшли кошти до цільового фонду в сумі 36 290 гривень. Це від спонсорів наших. О. І треба затвердити кошторис. Туди ці кошти будемо використовувати. Я пропоную на ремонт доріг 36 290 гривень. 10 тисяч – це Білокінь Володимир Олександрович, 25 тисяч – Прагатехніка і 1290 – Микола. А останній там ви казали договори? Останній ще в мене немає ніяких оцих. Буде, так. Бо ми думали тут це перше, це за, на шкільний забор, що там 23 тисячі, але ми не можемо його фінансувати. Ну, її не можна із цільового фонду передавати. Це буде теж із зверхпланових надходжень. Так, хто за це? Хто за? І ці кошти на ремонт доріг направляти, чи куди ж їх? Оце рішайте. А коли її ремонтувати? Як вже таке заплатити треба те, що вже зробилося. А що зробилося, хотів би побачити? По ремонтах доріг. А хіба ми не вирішили? Йому треба приїжджати. Ні, просто ще не предоставлені всі кошти направлені. Ще не предоставлені документи через те, що не проплачено в нас. Буде страшне. Ті домини саме хуже осталися ділянки, саме хуже поставалися. Давидівка страшне, Грекопалівка страшне. І на кого це всі кошти витрачені? Поки всі поки ще в мене немає ніяких документів. Для того, щоб нам завершити Давидівку, нам треба ще 560 тисяч. Дивився цей представник із. Ого. Грекопалівка. Суми дуже ж великі, звичайно, дорогі роботи. Ні, ну це ж може співфінансування із тим, чи іменно сільські роді це треба? Ні, це в общині, я сказала, вишитилися дороги. Давайте не дороги зараз, давайте ми голосуємо за це, потім будемо балакати. Ну просто ж запропонували ще цільовий фонд. Галина Володимирівна ж пропонує, що на дороги дана. Якщо ми його ставимо на поточні видатки, якщо там скільки не вистачатиме на дороги, потягнемо ми із оцього цільового фонду. По сьогоднішніх моїх підрахунках, таке як на оті договора, то 12 614 не вистачає іменно на дороги. О. А решта останеться, вони на поточні видатки ми їх поставимо, а потім уже ж куди треба буде. Шановні депутати, прошу, Роман Миколаївич, давайте не завершимо, а тоді... Я якраз до того, щоб ви завершите. Справа в тому, що, ну які ж ви розумієте, дорослі люди, ну куди ви ті гроші вкинете на землю? Справа в тому, що роботи проведені, нам ще не надали документи. Ну так як же, от гроші як нададуть документи, потім як будуть гроші оплатити. А справа в тому, що освіта. Скільки ви ділили в цьому кварталі на освіту? А що ви пропонуєте? Що потрібно на освіту? Забор, так? Да? Ні, там нам забор нам кошти не можна фінансувати з опалення, все це пообіцяло, не виділяється. Будемо виділяти, звичайно, кошти. Ми ж на себе взяли зобов'язання. Не тільки школа, ми повинні виділити 82 тисячі в цьому році. Школа. І в наступному році 100 тисяч школі допомога. Я розумію. Ми своє слово дотримуємо. Ну я не розумію, 12 тисяч на дорозі, ну що вони зроблять? Це те, що не вистачило. Те, що не вистачило. Там виділено 688 тисяч на дорозі. Так, я прошу депутатів за дану пропозицію змінити
направити ці кошти, зробити зміни. Хто за цю пропозицію, що озвучила Галина Володимирівна? Прошу проголосувати. Хто за? Наступна бюро. Я ще раз розказую. У нас цих коштів не було взагалі в бюджеті заплановано, оскільки їх не було надходжень. Зараз на цей день надійшло 30, може вже там сьогодні і ближче, я ж не бачу тієї виписки. Ну, поки що я розполагаю тим, що в мене є 36 тисяч 290 гривень. На них ми складаємо кошторис. На доходи потрібні витрати. Щоб зачинити витрати, я до вас звертаюся. Повинні погодити. Хоча кроме дороги, цільовий фонд, кроме дороги. Хоча цільовий фонд, куди написав той, хто платить, його використовують туди. Один допомога, там, а то написано благодійна допомога. І все. А поняття розтяження як благодійна допомога. Це. Хто за дану пропозицію? Прошу проголосувати. Хто за? Голосуємо. Іде на поточні видатки. Хто проти? Поки на поточні видатки. А куди тобі вже? Хто утримався? Далі питання слідуюче. Про затвердження звіту про виконання бюджету Стовбенодолинської сільської ради за 9 місяців 2017 року. Галина Володимирівна. Значить, за 9 місяців до бюджету сільської ради надійшло 1 266 709 гривень 90 копійок, що становить 125% до плану. В тому числі тут субвенція райбюджету 448 800, це та, що на дороги. По спеціальному фонду поступили кошти в сумі 43 539 гривень. З них від продажі будинку 19 120 гривень, кошти цільового фонду 1290, кошти центру зайнятості на оплату громадських робіт 22 163,96, кошти самоуподаткування 935 гривень. Збір за забруднення навколишнього середовища 20 тисяч 13 гривень. За 9 місяців уточнений план по видатках склав 1 мільйон 301 500 гривень. Це всього. За звітний період за 9 місяців касові видатки склали 800 тисяч 793 гривні 14 копійок. Фактичні видатки 810 тисяч 688 гривень. Це розрив такий великий, тому що не оплачені дороги по цей час. Виконання бюджету по установах. На апарат сільської ради передбачено кошторису з урахуванням змін на 9 місяців 550 тисяч 900 гривень. Касові видатки склали 526 тисяч 91 гривня, фактичні 550 тисяч 808 гривень. Заробітна плата при плані 371 тисяча 300 гривень. Касові фактичні становлять 370 тисяч 247 гривень 76 копійок. Нарахування на заробітну плату план 88 тисяч 900 гривень. Касові фактичні видатки 87 тисяч 880 гривень 30 копійок. По статті «Предмети, матеріали, обладнання, інвентар» план 12 200 гривень, касові видатки склали 12 128 гривень, фактичні видатки 20 369 гривень. Тут посписані були матеріали та товари, які були на залишку із прошлого року. Дебіторська заборгованість становить 1110 гривень, це періодична преса, як кожен рік передплачуємо наперед, а потім приходять газети. По статті 22.40 оплата послуг крім комунальних. План 18 500 гривень, касові фактичні видатки склали 6 693 гривні. Оплата електроенергії при плані 11 000 гривень, касові видатки склали 6 213 гривень. Дебіторська заборгованість становить 501 020 гривень. Це платимо за електроенергію на місяць вперед. Так. Оплата природного газу. Прикладні 40 тисяч гривень, касові та фактичні видатки склали 35 858 гривень. На залишку також є кошти 500 гривень 77 копійок, це відновлення касових видатків. Нам за газ відшкодовує пошта, хоч відшкодовувала це до квітня місяця. По КЕКВ 2800 інші поточні видатки. При плані 8 500 гривень касові і фактичні видатки склали 7 068 гривень.
у статті 310 придбання предметів обладнання довгострокового користування фактичні видатки становлять 16 978 гривень. Це нараховано амортизацію основних засобів за 9 місяців. Оце по апарату управління. Є якісь питання? По апарату сільської я роблю за 9 місяців виконання бюджету. Що в дане время в косі є, які гроші на що можна потрапити? Ну, да, рахунок. 500 тисяч є на рахунку сільської ради. На дороги окремо, вони на окремо. Ні, я ж оце питаю, що це за гроші? Чи не можна нам, я все ж опять буду вертатись до генеральних тих планів. Не можу нас я теж тільки оце сижу думаю. Ні слова, ні півслова, ніхто не згадує. І це питання, я вже перед питання. Хто ж з цих 500 тисяч нам потрібно буде скільки заплатити за дорогу Володимирівну? Наші кошти. Так, ще в нас ж за дороги тільки 180 тисяч, 189 проплачено, а 688 по плану. Плюс із цих коштів нам треба буде допомога субвенція. А останні ми ж проплатили. Люба Олексіївна, да. Питання генерального плану розвитку касатиметься кожної сім'ї. Рано чи пізно. Всі сюди гурьбою. Рано чи пізно. Будуть стукати по столові і казати. Так що починайте його вирішувати, хоч в якійсь мірі. Чи це буде опять повод, щоб робити у ті відмови, що ви мені дітям написали відмову, що немає генерального плану розвитку? Немає. Основне. І залишуйте його так, щоб було для відмови. Ті договори, що поскладені в цільовому фонді, там з ким складено, хто що заплатив, там було, мені наче звучало, що туди. Звучало так, там зразу, ну так воно і зараз. Галина Володимировна, це питання десятки років вже стоїть. Не десятки років. Ми у 2016 році поновлювали, продовжували дію тих генеральних планів, що в нас є. Його ніхто нічого не робив. На Севастопольна долина і на Коби. Ніхто нічого не робив. Григорович, не перебивай, будь ласка. Тоді ще вони діяли, можна було по цих планах працювати. Зараз вже дія цих планів, що в нас є старі, що розроблялися колгоспом, вже вона припинилася. Ви знаєте, по якій причині це було? І в даний час нам потрібно дійсно розробляти нові генеральні плани. Для цього нам треба майже 350 тисяч. Ну, нам, да. Це ж не зразу їх отопляє. Ну, може ж буде картографічний зйомок. Вже виконаний. Так ми з весни оце товчимось і... У нас ще два місяці є. Справа в тому, що я ж добився, наприклад, ще з 14-го року, по тому, що винесено було на Верховну Раду, підтримав там і бублик, і всі інші. 5% буде отримувати область, це мільярд. На область буде падати кущі. Цілий мільярд. За використання надрів. 5% за використання. Справа в тому, що в нас немає. Справа не в тому, що є у вас чи нема. Це на всю область. А якщо в нас нема бурштину, то що нам? У нас, наша область видобуває 70 до 75% газу, всього видобуваємо в Україні. То що ж нам робити? Що-то в області остається, приходить на область 1 мільярд. І це вже ваша справа – робити спільний бюджет, писати проєкт і так далі. І вимагати гроші, які повинні прийти на громаду. Розумієте, про що йдемо? І то, якщо дійсно громада каже, вимагає, що генеральні плани, то вони повинні бути. Повинні. Тому тільки так, таким путем. А якщо воно буде розтягуватися, як оце з травня місяця... Ніхто ж не говорить, що вам треба претендувати на мільярд. Ну, в рамках розумного, яка-то сума грошей розписана, обосмована. В чому проблема? Справа в тому, що ми тільки виконали цей річний вже бюджет подоходу. Ми тільки виконали, ми зараз не можемо направити значні кошти. А як пройде два місяці, у нас тоді вже буде... Ну, ще нам треба 182 тисячі на... На НВК, те, що ми піднімали. 182, 132, 50... Ну, 50 направлено, 132 тисячі. Ну, така заборгованість додається. Ну, так і так кажуть. А які ж ви це заборгують? Все, ніколи стадіо. Справа в тому, що ви повинні прийняти рішення сесії, щоб воно вже було на бумазі, щоб ви прийняли рішення. І обращення. Да, і звернення. Якщо в нас будуть кошти, то ми тоді можемо починати роботу якось. А що ж ви його, дійсно, Людмила каже, що ж ви його чекаєте? Люба Олексіївна, як?
запланувати, то треба все одно. Ви повинні поставити питання на область повинна планувати свою очередь, таку ж суму гривень. Ми складаємо плани, виходячи з того, що ми отримаємо. Плануємо. Виходячи з того, що ми отримаємо, ми плануємо, що ми потрапимо. Зараз кому-то попросити. Ні, ну як ми отримали, як ми, як коти ми на дороги попросили, Люба Олексіївна, письмо де те, що ми на дороги попросили. Так, я зачитаю, я на дороги ми просили, все ми просили вже, ну. Я отримала відповідь із обласної ради. Ні, даже, я не так кажу, зверталися до голови обласної ради, служба автомобільних доріг дала рішення, тобто відповідь на звернення. Ну, вони дякують, що ми звертаємося, але в 2017 році доведеними Укравтодором планами робіт не передбачено фінансування робіт з капітального ремонту чи поточного середнього ремонту зазначеної автомобільної дороги загального користування за кошти державного бюджету. Я зверталася по поводу дороги Решетилівка, Нові Санжарини, Хворощі. В зв'язку з обмеженим фінансуванням дорожньої галузі з державного та обласного бюджету служба доріг не може в повному обсязі профінансувати роботу з ремонту автомобільних доріг загального користування області, хоча нам вона нічого не допомогла, нам допомагав тільки район. На сьогоднішній день проведення ремонтних робіт доріг місцевого значення найбільш реальним виглядає при залученні на ремонтні роботи коштів місцевих бюджетів або інших джерел фінансування. Згідно постанови Кабінету міністрів України від 9 серпня 2017 року номер 654 про внесення змін у додаток до постанови Кабінету міністрів України від 16 вересня 2015 року номер 712 автодорогу Т-1734 Решетилівка, Нові Санжари, Нехворощі переведено до доріг місцевого значення. Решетилівка, Лиман Перший, Стовбина Долина, Лемківка, так вона тепер зветься, та Нові Санжари, Нехворощі. Дорога, і так, що ця дорога ляже на наш бюджет. Уже є. Я прошу прощення, можна сфотографувати пісню? І що, лише одне, бачите, справа в тому, якщо вони скидують з себе цю дорогу і перекидують на вас, то ваше право вимагати з цього мільярда грошей на ремонт дороги. І не тільки дорог, тим більше, що освіту скинули на вас, медицину. Казали, є у вас лікар тут, так? Лікар у нас. Один, так? Ви стоматолог і операційний, так? Ні, це в нас медсестра. Стоматолог відділ. Ну, в нас є молодий лікар. А ортопед є у вас, а хірургія у вас нема. Ми саме основні за всі. Ну тоді про що взагалі йде мова? Бачите, які питання приходили, такі, що не стилися. Ми вертаємося до нашого питання затвердження бюджету. За міської ради питання є чи не є? Є питання по апарату. Цьому питанню рухали ми ще інші видатки. Я прошу, давайте зараз проведемо голосування. Є питання до голови? Ставимо на голосування. Затвердження звіт про виконання бюджету Стовбино-Долинської сільської ради за 9 місяців. Прошу голосувати. Хто за те? Щоб затвердити звіт. Це звіт ми, це не планування. Це вже те, що використане. Вже тут немає. Хто за? Прошу голосувати. За звіт голосуєш? Я утрималась. Я просто вже багато чого не поняла. 6, 7, 8, 9. Ти знаєш, що я така довго пережу. Так, хто проти? Хто утримався? Я утрималася. Я трошки... Так, дальше. Про затвердження договору на оренду земельних ділянок під об'єктами торгівлі з Новосанжарським споживчим товариством. Новосанжарське споживче товариство у нас має два магазини. Один магазин в селі Кобиль, другий магазин в селі Стовбина-Долина. Ну, вивчали ми ситуацію, яка плата по сусідів.
за земельні ділянками під магазинами. Суддівка, там вони платять на рівні земельного податку в зв'язку з тим, що вони хочуть зберегти магазин у селі Шпортіки. Ну, у нас майже в такому самому стані магазин у селі Коби. Ну, домовленість із споживчим товариством, сьогодні я говорила із начальником, вони погоджуються платити нам орендну плату згідно законодавства в розмірі 3% під об'єктами торгівлі, тут зроблені розрахунок, і це випливає в таких розмірах. У селі Коби орендна плата за рік складе 1930 гривень 95 копійок, і в селі Стовбина долина орендна плата складе 7990 гривень 98 гривень 71 копійка. Це виходячи із грошової оцінки земель населених пунктів, землі під об'єктами торгівлі. Ну, Ворошило погодився, я думаю, що ми затвердили. Значить, я наведу вам такий приклад. Женя Гелевая, земля його в мене. Жінка на себе взяла там у червоному магазин. Я перше запитання у оренду, пустий був. Перше запитання, яка плата за землю? 300 гривень у літ. Не може бути такого. Ну, це земельний податок виходить на плату. Ну, ми дотримуємося чинного законодавства. Згідно, так, ну, а якщо розжените ви маєте ще, то... Оцінки? Ні, справа в тому, що мова ж вже домовлені з ними була, вони погодилися. Так що я думаю, якщо буде якась там додаткова тисяча в бюджеті, це буде добре. Вони погоджуються, значить і ми затверджуємо. Депутати, які жінки? 3% від чого? Від грошової оцінки. Ну, а по стовбині грошова оцінка дуже велика. Ну, є розрахунок вже ж тут. Та є, я стикався. Є розрахунок. Ну, звичайно, що стикався. Таке це. Так, хто за цю пропозицію, щоб затвердити договір із такою платою орендною? Прошу. Терміном на 20 років вони просять, прошу проголосувати. Хто за? Як 20 років, а інфляція? На скільки? Зв'язку з інфляцією робиться на коефіцієнт інфляції поправка кожен рік. Термін 20 років. Це їхнє приміщення, їхня будівля. Під... Земля то ну, це варіант шпуртків. Жде років через 4, через 5. В смислі? Магазин. Ну, будемо переглядати. Якщо буде щось на місці, будемо переглядати. Ну, якщо будете переглядати, час, тільки буде переглядати. Даний час вони погоджуються на таку плату. Та їм не надіватися, то вони погоджуються. Так а що ти предлагаєш? Упрошувати їх, щоб зменшили. Та ні, вони согласні. Ми ж не поняв, до чого це. Так, так, депутати, я прошу вас проголосувати. Хто за те, щоб затвердити? А вони точно согласні. Согласився, але я ж буду шокувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одного голосу. Миколай Іванович. Вже не мало року. Якщо в селі немає магазина, села немає. Вони знають. Я знаю, за тим разом прошлого року. Так, ну що, шановні депутати, всі питання, які виносилися, розглянути, які затверджені, які не затверджені. Порядок денний вичерпаний. А за генеральні плани, да, я так не поняла. Да. Пропозицію я вносила, не знаю. Ну як оце знаю? Отже, ж будуть люди вимагати. Ті самі у нас депутатів вже ж піду, зараз вийду і скажу. Я хочу оформити оце біля хати діляночку, що ви там робили? Світлана Володимирівна, в мене така пропозиція. Через місяць ми в любому будемо збирати сесію, у нас буде картина рисуватися із коштами, і ми це питання піднімемо. Ні, підождіть, давайте зробимо нещо. Окей, є. Розійка якась може є. Якщо є, всі депутати зараз хворобні, поставте їх на питання на голосування і проголосуйте. А вже наступний сесій... Так, як нема грошей, як оце робити?
Справа в тому, що за пропозицію проголосувати. За пропозицію, що першочергове питання вирішити цього. При наявності коштів зразу фінансувати. Першочергове. Першочергове. І щоб написали в рішенні сесії. Тому що ви поговорили, про це забули. А це повинно це бути в рішенні сесії. Ви ж розумієте, що той... Ми розуміємо, ми дуже минула сесія, минула сесія не було кворума. Зараз є кворум, проголосуйте. Сесія не було кворума. Поставте питання, винесіть питання і проголосуйте його. Анатоліївна, правильно? Ну так. Виносите питання. Вносите пропозицію. Ну я вже сказала, я вже не знаю, скільки раз мені казати. Скільки предлагати раз? Ну я вже ж предложила. Раз, другий, третій. Давайте щось робити з федеральними планами. Давайте затвердимо. Давайте ну, проголосуємо. Можливо, так сформулюємо, що за наявності коштів першочерговим вважати виготовлення. Та і нічого не робити, поки не насобираються кошти. Ні, ну що там можна по участкам хоча б. Можна розділити по участкам, можна розділити спочатку там карту агросйомка, і потім вже виготовлення. Так, пропонуйте, ми послухаємо. Самі генеральні плани, це можна розділити. Вивчити питання. Розпочати його. Так, що ставте на виноситься на голосування, на розгляд сесії питання про першочерговість виділення коштів на розробку генеральних планів населених пунктів сільської ради. І всі там пише Гекополівка. Всіх населених, всі населені пункти. Через те, що документи не по населених пунктах багатьох людей не виготовлені. Є проекти вже такі, що на стадії завершення. Ми їх не матимемо права затверджувати. Через те, що в нас немає генеральних планів. Якщо ми затверджимо проект, нам прокуратура просто-напросто. І ще одне можна питання. Зараз вже ми затронули землю. Я за садок теж не можу заспокоїтись. Стоїть у нас садок ось. Стоїть, стоїть. Хто хоче орає, хто хоче, що там робить. Понімаєте? Казали, давайте внесемо в межі села його. Ну так ніхто нічого не оп'яжеш. Щоб внести його в межі села, нам треба розробити генеральний план, яким ми внесемо. Так оце ж давайте розробити план. Все впирається в генеральний план. Тільки зробимо генеральний план. Ви бачите, як відпирою той генеральний план. Скільки не каже, а воно ж то не движеться. Тому що грошей нема. На те знаходиться, на те, потім ще щось знайдеться. Ну ви вже рішили, першочергово. Так, хто за дану пропозицію, прошу проголосувати, депутати. Хто за? Одностайно. Це то, що треба було зробити в першу чергу на першій сесії. На першій сесії взагалі. Ви вилагали, ви ясні про це. Ну так а чого ви не зробили? У нас виникло питання складне із навчально-виховним комплексом. Ми взяли на себе зобов'язання направити 180 тисяч. 182 тисячі гривень за опалювальний сезон на опалення енергоносіїв в школі, дитячому садку. Ці кошти бюджетом не були передбачені. Ми все це розрахували тільки на перевиконання. Розумієте? Раніше ми їх нічим не могли компенсувати. І зараз ми ждемо, у нас буде вже перевиконання, ми ці кошти направимо. Що у нас останеться, які кошти будемо розкладати, ми ще не знаємо. Я ж вам кажу. З 1 січня 2017 року. Ну вам треба в область, да. Те саме. 36 Верховної Ради постанова прийнятий закон про 5% від просто треба з ким-то посоветуватися, на яку суму вам тому, можна. Тому що ми ще не знаємо, на що чи можна претендувати на ці кошти, іменно по питанню розробки. Спрос ідіот в нос. Вибачте, вибачте, мільярд. Я, допустим, не виступав два рази на сесії обласної. І я проти того, що Головко виділив депутатам по мільйон обласної ради, з якого дива він з бюджету забрав 85 мільйонів і виділив депутатам на їхню депутатську діяльність. Я проти цього. Мало того, що люди не отримують пільг, мало того, що скоротили пільгові ліки для інвалідів і інших. Він виділив ці кошти. І я те саме наполягаю, він рекомендую вам, щоб ви депутати наполягали, приймали рішення, стучали в обласну раду, щоб вони не розтринкували гроші, а направляли на місця, місцеві громади.
Тому що у вас нема ні доріг, я їздив по ним, ні лікарні нема, ні аптеки нема, взагалі нічого нема. Так не повинно бути, ви ж живі люди. А хто у вас депутат обласної? Лісник главний, так? Да? У нас, так, да, і лісник, ну два депутати, ну він із нашої території, так. Да. Це лісник хто? Василь Федорович. Василь Федорович. Свобода, що ли? Ні-ні-ні-ні. Аграрій. Аграрій, пускачка він. Через нього теж треба було. Я буду мовчати. Я кажу, що ви повинні приймати рішення сесії. Ну, в чому проблема? Позвоніть нам. Я к нему пойду. А там вже як відмовлять, бабу, ви тоді вже можете користуватися другим правом. Там, на суд подавати, чого вам виділяють і все. І оці самі кошти, що ви не можете знайти 350 тисяч, от на виготовлення проєктної документації, ви теж подавайте туди. Хай вам виділять там 100 тисяч на це. Плюс ви своє додавите якісь 100 тисяч. І ви так потихеньку вийдете з цього положення. Справа в тому, що в Маламбарі Щепина ми були на сесії, я був в захваті. Вони тільки виділили 400 тисяч на ремонт доріг. І заключили угоду з фірмою, в якою ми проїжджали, немає взагалі техніки. Люди вручну кидають лопатами той асфальт, притоптують 2 сантиметри, по-моєму, да? Товщиною. Тобто його до весни вже не буде. Це спалені кошти. І які підстави були? Там виділяють гроші, а тут взагалі нема нічого. Я цього не розумію. Ви повинні як-то вирішувати це питання. Чому Пісоцький надав туди кошти на вибори, я розумію. Чому не надали сюди? І чому виділяється асфальт, і хто це контролює? Ми його не пишемо. Ну, ми написали, ми отримали відповідь. Чому? Є ще обласна сесія, будь ласка, звертайтеся. Просіть слово і виступайте. Скажіть, будь ласка, прізвище ім'я, побачте. Я не маю права тобі виступати, я просто так, два слова сказав. Ви присутні, ми ж не суперечимо, що ви виступаєте. Я погодні, Валерія Анатолійович. Я пишу в присутні, а виступу не буду. Загорую. Валерія Анатолійовна. Що ви, кого ви представляєте? Ну, просто представник громади. Понятно. Я просто у протоколі маю зафіксувати, щоб у нас була людина на сесії. І коли вже сесія так підійшла до завершення, я хотів би знати, а як же ж бути тоді з рішенням суду по рейці Галині Володимирівні? А що там написано в рішенні суду? Що написано в рішенні суду? Коля, написано, зобов'язати Стовпанодолинську сільську раду Новоснежанського району розглянути заяву. Розглянули заяву. Не розглянули. Чому не? Не розглядали твої заяви, чи що? Ви розглянули мою заяву. Ну, розглянули заяву. Ось сьогодні розглянули. Ви мені відмовили по цій заяві. Ви не відмовили. Сьогодні розглянули твої заяви? Ні. Я вважаю, що не розглянули. Що ще раз розглянути, чи що? Ви не розглянули мою заяву. Ви мені один раз відмовили. Суд визнав. І тожди, суд визнав, що ви неправомірно поступили стосовно мене. Ви мені відмовили, ви неправомірно поступили. Суд зобов'язує вас переглянути. Тобто автоматично, автоматично надати. Це кого не значить автоматично? Немає там такого. Там написано, там нема такого. Далі, зобов'язати Стовпанодолинську сільську раду переглянути. Переглянути. Ви один раз мені відмовили, суд визнав, що це неправомірно ви поступили. Значить, автоматично, що ви повинні зробити? Розглянути заяву. Ну, і дати мені відповідь. Відповідь дати. Заяву розглянути. Ну. І ти будеш по-новому відповідь дадуть про відмову, і ти по-новому будеш звертатися в суд. Так. І по-новому буде слідуючий круг. Таких ну, самих проблем. Ну, я ж не проти. Тільки слідуючий круг. Тільки п'ять грошових цих виразиться варіант. П'ять грошових варіантів. І ще одне, а що ж зробити з водою? Хто мені дасть калькуляцію на цю воду? Чому вона так, така дорога? І взагалі лічильники є на воду, кому як вони встановлюють? Згідно постанови НКРЕ, то лічильники встановлює за свій рахунок комунальне підприємство. Як ведеться учет води? Чому вона така дорога взагалі? А як це дорога? Ну, в мене, я живу в місті, я плачу 10. З водовідведенням гривень за куб. У вас 12 без 12,50 без водовідведення.
Як так? Скажіть. Я з коштовні складаю. Ні, ну я, не треба мені коштовні, будь ласка. Там електроенергії втрачено стільки-то, заробітна плата стільки-то, ремонт стільки-то. Да, як воно все? Світлана, ви тобі є? Як воно вбиває? Звідки ці ціни такі? На протоколі там ж її писав. Справа в тому, що вже в Санжарах була Держпродспоживслужба. І вони вже те саме звернулися до суду на неправомірність. Ці. Ну, вони 3 роки вже судяться. Діло в тому, що порівняйте, скільки в нас населення, які в нас водопроводи. Ви ж не знаєте, які водопроводи? Є ж вода та вода, це ж колгоспи були. Ви розумієте, в нас ось діє воно глухо. Колгоспу нема скільки років вже? 17 років, ви можете уявити. А ви ремонтувати не пробували? Кого ремонтувати? Кошти виділяти, мережу, насоси міняти, я ж не знаю. Ми ремонтуємо. Завет Кубак, ми 6-7 разів в прошлому году за півроку ремонтували мережу. Яку рве, рве і рве. А щоб прокласти нові труби, вибачте, на це в нас ще нема. Він існує тільки 2 роки. Наш Кубак. І не буде. Грошей, маєте, воно не оправдовує. Нема на мережі. Дякую, сільської ради ми надавали кошти. Надавали, так, на насос, на основні засоби сільської ради. Я ось вам так можу сказати. Скільки зараз стоїть метр кубів? 60 гривень. Допустим, 63-й розмір, така прилічна пластикова. Да? Є у вас орендатори, які вас орендують землю. Хай виділять техніку. Підождіть. Виділять техніку. Це все діло зробить, а сільсовет тільки закупить труби. Є громада, якийсь суботник зробить на кінець, на концов. Та справа в тому, навіть не в трубах справа. Справа в тому, що в нас дуже мало водокористувачів. Якби їх було більше. Так, в нас водокористувачів було зовсім інша карта. Пенсіонерів більше. Ви бачите, що молодіж заїжджала, в нас молодіжі немає. Якщо в нас, наприклад, стоїть башня в Голубах, ось Люба Миколаївна там, у нас депутат. Ця водопроводу немає. Люди беруть воду прямо з башні. Вони своєю платою не компенсують навіть ту електроенергію. Розумієте, не те, що витрати комунгоспу ще якісь. А для того, щоб зробити дозвіл на башню, ліцензію, як буде комунгосп, то на кожну башню десь по 6 000 це ж потрапило. Понімаєте? То справа не в тому, і люди согласні платити ці гроші через те, що, наприклад, вода в колодязі зовсім не придатна. Ось сидить у нас медик, вона, де народжується дитинка, вона з колодязя бере воду і везе на аналіз у санстанцію. Нітрати перевищують. Не те, що для дітей, для дорослих і взагалі для худоби, тільки для технічних цілей. Так що ми бережемо те, що в нас час збереглося, і з колгоспу ми його час бережемо, щоб воно діяло. А що далі? Що далі? Треба наступне. Нітрати все ж вносять ці зборожі селу. Це вносить хто вас тут? Кернер, Добровод, Остап. Це таке, ми до Лембика поїдемо, а що тут? Та ми ж шурбом усе таке. Під Союзу листовується, все доробляємо. Складаємо все. Ну, ми задоволені тим, що в нас все одно водопостачання не працює. Так, одна башня, а у нас погана дуже вода. Справа в тому, що комунальне підприємство створює громади для своїх потреб. І воно повинно на нього працювати. Так, а не так, що збирати школу, ну 12.50, ви ж думаєте, тим більше, що це в селі. Треба ж вирішувати. Людина вам запропонувала 60 гривень. Ні, він продає просто. 60 гривень труба стоїть. Ми знаємо, ми міняємо. Землекористувачі. Ми знаємо, скільки коштує, ми знаємо все. Ну. Покажу, ми наладили труби, покажу, що... А ці, розумієте, люди, ці людожерські пенсійні реформи, медичні і так далі. Покажіть, безконтрольна, та саме ріст цін на продукти навіть першої необхідності. І у вас в селі, не те, що проговорити, а в селі у вас. Що людям, пенсіонерам на оці жалюгідні 1500, там 2000, як їм виживати? Ну, ви можете ознайомитися, чому у нас така зробила. Така, що нам робити в селі, ви кажете, там тільки всього воду бере 6 будинків. І пенсіонери до кожного будинка відпочнять.
Саме менше пів кілометра. І спасибі, що залишилась та башня, що її не зрізали при колосі, як розбирали колоси. Одні пенсіонери, 70-60 років, дві молодих там сім'ї всі оносили. Ну, що ніхто нам буде проводити? Та ніхто його не так проводить. Так само, як я не працююча, як каже Галина Володимирівна, а чоловік чорнобилець. За що так, хорошо, тоді що, вмирати чи як? Ми довольні, ми беремо від тієї башні воду, возимо пити, на всі потреби, стирати, купатися, в колодязях вода не годиться. Ми довольні тією. Ми платимо 25 рублів чоловіком у місяць, ми найдовольні. Так само всі люди поїдуть в Давидікові, щоб беруть там воду. Вони довольні тією. Ще ж Миколаївна не договорює, що та, що не годиться колодязях вода, плюс її ще й немає. Так, її ж немає води. Нема, пусто. Як вона це дощ пішов, мудна пішла вода. А так ми користуємося з вожді. І ми їздимо, беремо, ми зимою беремо її двічі в тиждень. Возимо бутилками пластмасовими пенсіонерами. Ви приїхали в п'ятницю, ми вівторок беремо зимні орені. І подивилися, як люди воду везуть. Тут всі хай скажуть. Таке життя складається. Життя таке. Ну так же ж не повинно бути. Не повинно, ми понімаємо. Так що нам робити, щоб не повинно? І хто ж нам допоможе? Хто нам допоможе в цьому? Ми і так на силу це все організували. Видно, щоб якусь люди новий год депутати справляють тут і вище, вище, вище. А ми з Світланою Анатоліївною 30 числа під Божньою стоїмо, міняємо насос у 10-15 градусний мороз, щоб людям вода була на новий рік. Я не заперечую, якщо таке критичне становище, чому ви не звертаєтесь? До Василя Федоровича в Рищі-Риш. Він... Ой, божечко. Правильно. Чому? Чому як Білики їм придавило, вони вийшли? Чому Білицький Кремінчуцький район вийшли і зірвали взагалі сесію обласну? Чому ви мовчите, якщо у вас таке становище? Я цього не розумію. Я вибачаюся, в нас у Давидівці. А що тільки в нас таке становище? До Києва ми обирали депутата Раку Андрія Олександровича, і в нього в Давидівці живе рідний брат, батьки поховалися. Дорога на Давидівку, яка вони їздили туди, подальше за Галиною Володимирівною, по пояс йоми. Він зробив як для себе, для свого села поміг би нам зробити. А куди ж нам тоді звертатися? Він до своєї рідні, до свого брата. Я скажу більше, він підтримав ці людоженські реформи, пенсійну, медичну. Він підтримав ці реформи. Яка це політика? Це ваше життя, яка ж політика? Ну життя так, нам надоїло до це життя. Ну куди ви не зверталися, нас просто ніхто не хоче слухати. А куди ви звертали? Я ні разу вас не бачив в обласній раді. Ні разу, чесно. Якби ще ми добралися до обласної ради, то ми б тільки не вернулися. Ми їздили до обласного цього, тільки в районі він був. Я лично їздила до голови обласної ради. Це саме було кожу. От люди ж підходили до вас. От і хто нам допоміг? Хто нам допоміг? І хто допоможе? Справа... От говорки місяць у місяць. Я розумію. Справа в тому, що ви звернулися до Біленького, він сказав, пообіцяв і так. А якщо ви заявите з трибуни обласної ради, під камери, там не буде вже одне. Там буде Ілтава, там буде і місто. Там сиділи Ілтава, юристи, і обласні, і районні. А чого ж я не бачив? Люба Олексійна, скажіть. Повно сиділо, ми звернулися. І за дороги, за молоко, за все. Це був там... прийом. Це прийом. Рома, тому що все перерізано. Ну, що... Понімаєте? Так, ні. Що там все було. Правильно. Правильно. Районний прийом, там ріжуть, вирізають все, що їм не потрібно. Але обласну сесію вирізати ніхто не може. Вибачте, ми ще, мабуть, туди чи не доросли, чи не дійшли, чи вийшла там кавтоза, чого ми туди ще не попали. Мабуть, так не печі, як Біликам, Білицькою, Решетівівська теж сама приходила і зривали сесію. Та печі, як 30 градусів мороза, а ти під бочною стрічкою позамерзали і воду. Пече так, що ж, попече, та йдеш із сльозами додому. Бачите, багато питань. А ви ж ніколи, ніхто ж з вас не приїхав туди. От ви, як депутат сільської ради, можете прийти, записатись на виступ в обласну раду. Хто вам сказав, що вас не пустять? І на поїзд склад заберіть свою поручку, і діти відкрила прийшли. Ну я там буду, приходьте, я проведу вас за руку. Чого? Вас ніхто не вдовбав. А це факт, що нам допоможуть. Ми вже так зневірились, розумієте? Що хто знає? Чи нам допоможуть? Що робиться в тій Верховній Раді? Як подивися там, розумієте? Але я Верховна забудьте про неї. Ні, ну так як забудьте? Вони ж приклад показують.
а ці всі останні підкоряються. Під Верховну Раду, під Верховних депутатів. Ну так же, ви от помічник, депутата теж. Ну ви ж якось під ним, чи як там під... Ні, я не під ким, бо мені... Я ще раз вам кажу, мені сперетелефонували, сказали, що я коротко. Чого он дзвонила, Любов Олексіївна, дзвонила Лохвицька туди, і казала, що я махав цим посвідченням. А мені, як ви кажете, махав депутати, помічник рак, і махав прямо перед носом, і казав тікові від цілого, як пильоли там, де видіть ці дерева. О, ти знімаєш, Ти поняв чи не поняв? Диплом перевіряв. Поняв, іди тепер. Все, шановні депутати, я вам.